У нас є тут представники Комітету цивільних прав, правосуддя. Хочемо привітати пана Петра Арто, який є віце-президентом цього комітету і також Комітету працевлаштування і соціальних справ. Енго, вітаємо вас також тут. Він є головою цього комітету і також хочемо привітати всіх колег, представників цього комітету. Ми сьогодні говоримо про дуже важливу тему прав українських жінок, які втікають від війни. Нам дуже приємно, що з нами в режимі онлайн є представники 13 національних парламентів ЄС. Вітаємо вас, колеги. Нам дуже приємно, що ви всі з нами зараз присутні. І також нам дуже приємно почути те, що ви хочете сказати щодо цієї важливої теми. Спочатку кілька практичних анонсів. Це засідання організовано у співпраці з директоратами національних парламентів. Переклад є у нас лише на обмежені мови, але також є на українську мову переклад. Я надіюся, що ви призвичаєтеся, що ця мова є в українському парламенті. Також хочу сказати, що якщо будуть виступати на відстані онлайн, переклад не буде надаватися. Також не будуть переклади, якщо вони будуть виступати онлайн, лише якщо у нас будуть ті засідання тут, виступи тут, тоді можна. Також я хочу сказати, що національні парламенти мають і мали право попросити виступити по порядку вже раніше. Так що якщо ви це зробили, то ви зможете виступити. Також у нас є хештег Stand with Ukraine, будь з Україною. І сьогоднішня ваша робота буде вислухана нами, і ми хочемо подивитися, як проводиться робота цього парламенту щодо питань українських жінок за кордоном. І надіємося, що ми зможемо зробити навіть більше у майбутньому. І ми пам'ятаємо, 24 лютого 2022 року Росія розпочала безпрецедентну, неспровоковану війну проти України, проти цивільного населення. 6 мільйонів людей вже втікли з України і шукають притулку в Європі. 90% – це жінки і діти. І я хочу подякувати всім людям Європейського Союзу, які допомагали, допомагають і будуть допомагати українцям. Це величезна солідарність з українським народом. Ситуація жінок, на яких вплинула війна, дуже близька нам. І нашому комітеті це завжди є одне з перших питань. Ми вже організували кілька слухань для того, щоб підтримати жінок, які втікають з України. Згідно цієї ініціативи парламенту, яка була в травні прийнята, ми працюємо. Але я хочу також вас запевнити, що ми далі будемо працювати над цим. На жаль, варварська війна Росії проти України і далі продовжується. І ми повинні поговорити про те, що більше ми можемо зробити для того, щоб більше надати допомоги. Як я вже сказав, що європейський народ, країни, члени ЄС, та ми, члени парламенту, відреагували це надзвичайно великою солідарністю. Але вперше в Європейському Союзі ми запровадили директиву тимчасового захисту. Це є надзвичайно хороший інструмент для українців. Я радо хочу поговорити з вами про різні питання. Перше групове засідання буде організовано ФЕМ і Комітетом захисту цивільних прав, які займаються питаннями українських жінок, як їх приймають, які є ризики з точки зору безпеки. А другий – це організоване ФЕМ і комітетами. Вони говоритимуть про соціальний захист, надання житла, освіта і медичне страхування. А зараз хочу надати слово великому італійцю П'єтро Бартоло, який є заступником
голови комітету, і він кілька слів скаже для вступу, а потім ми перейдемо до нашої роботи. Будь ласка, П'єтро, вам надається слово. Дякую. Так, дуже дякую. Для мене це велика честь виступати перед вами від імені нашого комітету і бути одним з головуючих тут на цьому засіданні, коли ми будемо говорити про питання, проблеми українських жінок, які втікають від проблем в Україні. І також мені би хотілося виразити мою тепле вітання нашим шановним гостям, виступаючим, та всі, які прийшли сюди у підтримку цього питання. Як ви знаєте, ми ніколи не сприймали цієї варварської війни після нападу Росії на Україну, незалежну, суверенну країну, де ми бачимо зараз, що мільйони людей повинні були виїхати з своїх домівок, залишити свої сім'ї. Зараз вважається, що біля 7 мільйонів біженців виїхали з України на територію Європейського Союзу. І те, що ми бачимо, я думаю, це є хороший приклад того, яка є відповідь у Європі. Ми активували директиву тимчасового захисту. Це було зроблено вперше після того, яка вона була одобрена в 2021 році. І це показує величезну солідарність з українцями і солідарність з майже 4 мільйонами, які втікли і зареєструвалися на такий тимчасовий захист. Також в більшості це жінки і діти. Вони більш є вразливими, ніж інші. І також вони стоять перед більшим ризиком експлуатації і насилля. Є потреба їх захисту. І я думаю, що це дуже вчасно сьогодні. Дивитися, які заходи у нас є, які захисти робляться для того, щоб захистити їх і надати їм доступ до тимчасового прийняття, надання їм житла і так далі. І також освіту і допомоги з житлом. Іншими словами, дивитися необхідно на весь вплив, який це має на них тут у Європі. Ми розуміємо, що є ризик експлуатації таких людей, як, наприклад, торгівля людьми, ситуація в Україні і захист вразливих верст населення. Це є дуже важливий захист після того, як Росія створила таку агресію проти України. В нашому комітеті ми постійно говоримо про стан ситуації України, виражаючи таким чином солідарність між різними членами ЄС, які активували ось цю директиву тимчасового захисту. Також на нашому комітеті ми далі продовжуємо слідкувати за цією темою, особливо увагу приділяємо вразливим верствам населення. Також ми слідкуємо за те, яка ситуація в Україні, вибачаюся, українським жінкам, біженцям. І також в червні був у нас план створення координатора боротьби з торгівлі людьми, особливо жінками, які втікають на території ЄС. Це є особливий аспект, і по цьому питанню ми також будемо проводити дебати. А зараз я хочу надати слово одному з головуючих комітету, Лабош Піславу. Я скажу кілька слів. Дякую. Дякую, П'єтро. Це є в дійсності той момент, коли ми повинні підкреслити ситуацію жінок і дітей, які надзвичайно уразливими верствами населення у такій ситуації. Рішення ЄС надати тимчасовий притулок людям, які втікають від України, з України через цю війну, це є надзвичайно величезне завдання для нашого комітету. Надаємо їм також доступ освіти, житла, охорони здоров'я, працевлаштування і соціальних
питань, вирішення соціальних питань. І, звичайно, це також створює тиск на наші національні, регіональні та місцеві органи управління. Наш комітет з самого початку слідкує дуже пильно за тією ситуацією. У нас є місія в Польщі щодо питань працевлаштування і, крім цього, у нас є представник на конференції людей з інвалідністю, особливо жінки з інвалідністю, які потребують особливу підтримку. Крім цього, наші партнери говорять про їх досвід, і ми хочемо подивитися, як ми, члени парламенту, разом з ними можемо ввести європейську політику для того, щоб найкраще підтримати українських жінок у такій жахливій ситуації, прикласти всіх зусиль. Недавня резолюція Європейського парламенту, якою ми дуже гордимося, це є резолюція, яка була прийнята 19 травня щодо соціальних економічних наслідків на ЄС через війну Росії проти України. Це також говориться тут про підняття кошту життя. І в ситуації біженців, жінки, діти, старші люди знаходяться в ризику стати в дійсності дуже вразливими. Ми розуміємо, що ця резолюція повинна далі розвиватися, її можна доповнювати. Недавно я і ще двоє колег приймали участь, і я був одним з головуючих конференції, яка стосувалася питань українських дітей. Не лише важливо це говорити тут про жінок, але й також про сім'ї, про дітей, які біжать з України. Це комітет, який відповідає за соціальні та питання працевлаштування. Ми встановлюємо групу щодо гарантій прав для дітей. Також ми говоримо про перше засідання, яке буде такої групи щодо України, щоб були права для таких дітей. І також необхідно, щоб був доступ для таких дітей всюди у країнах ЄС. І необхідно також підвищити фінансування для забезпечення прав дітей у країнах, які знаходяться ЄС. Необхідно також посилити позицію біженців. Якщо ми допоможемо матерям, таким чином ми допоможемо дітям. Крім цього, ми допомагаємо робітникам-мігрантам. І дуже часто робітники-мігранти, люди-біженці, переселенці не мають хорошого доступу до всього, немає їхнього захисту. Може бути дискримінація, ксенофобія, особливо для людей, які приїжджають зараз з України. Ми дуже турбуємося цими питаннями. І чому це є важливо, щоб ми в дійсності турбувалися цим питанням? Тому що українці повинні бути захищені, права їхні повинні бути захищені, вони також повинні для них діють ті самі закони, як і на всі інші. Ми повинні працювати над тим, щоб ми виконували дії, щоб біженці мали фундаментальні права на працевлаштування і в дійсності жінок також, бо вони є в особливо вразливій позиції. Коротко, зараз це дуже хороший момент, щоб обговорити з нашими колегами з національних парламентів те, як ми можемо найкраще проводити нашу політику, щоб допомогти українцям і також, які зусилля повинні бути прикладені в національних парламентах. Я хочу подякувати моїм колегам за те, що вони разом, спільно вирішили провести таку конференцію. Дуже дякую, і я з радістю вислухаю дебати. Дуже дякую вам. А зараз ми переходимо до виступу нашого вельми шановного гостя. Він вже тут майже як вдома, так що, будь ласка, призвичайтеся до його присутності тут. Це є пан Ченцов, посол України в Європейському Союзі. Будь ласка, вам надається слово. Дуже дякую, пане головуючий. Безмежно вдячний за це запрошення. На жаль, заступник міністра пан Верещак не зміг приєднатися до нас. Ну, я постараюся також кілька пунктів викласти, які, я надіюся, будуть корисними. І склад сьогоднішнього групового засідання показує, що проблема захисту українців
українських біженців. Ви знаєте, це так, ну, ніби в загальному сказано. Це люди в основному, це жінки і діти. Це є більше мультивиміру питання, але в основі лежить питання захисту прав людини. Ми говоримо тут про захист прав внутрішніх переселенців, які знаходяться в Україні до цього часу. Це про їх право на отримання нормальних умов життя, право на освіту їхніх дітей, які разом з їхніми матерями, вони також матимуть краще життя, якщо їхні матері, звичайно, матимуть кращі умови для праці. Ситуація фактично відзеркалена, а коли ми говоримо про українських людей, які знаходяться в захисті в європейському, на території Європейського Союзу, але ресурси відрізняються. На жаль, український уряд зараз має надзвичайно великий фінансовий натиск. У нас в загальному є 8 мільйонів людей, внутрішніх переселенців, і надзвичайно велика відповідальність. І це все лежить на плечах українського уряду і неурядових організацій. Коли ми говоримо людей, які знаходяться під захистом ЄС, ви знаєте, сума цифри змінюється, тому що динаміка повністю відрізняється. Зареєстровано 4 мільйони, дехто з них повертається, але через те, що посилюється стрільба і ракети наносяться по цивільній інфраструктурі, ситуація не є стабільною. Деякі люди повернуться в Європу. Через те ситуація ще розвивається. І після закінчення зараз, власне, шкільного року, надзвичайно важливе питання, як українські діти зможуть потім у вересні продовжувати освіту в українській системі. Я говорю тут про онлайнівську освіту, і також ми хочемо мати вчителів як на місцях, так і у системі онлайн. І в той же час ми хочемо, щоб вони були інтегровані у національну шкільну систему, залежно від того, де вони живуть, в якій країні за кордоном. Ми маємо досвід тут у Брюсселі, де в дійсності заохочується йти до європейських школ, як європейські школи відреагували на запит щодо українців, і як національні школи відреагували. Я думаю, що Брюссель це не є типовим прикладом, тому що є багато ресурсів, є сильна реакція, і більш-менш люди можуть щось зробити. Але нам необхідно працювати сильніше над тим, щоб впевнитися, що ситуація в усіх країнах-членах, де знаходяться наші люди, контрольована. Щоб ми змогли зайнятися цим питанням і проблемами, коли вони виникають відразу по ходу їх виникнення. Розумієте, це дуже важливе питання, тому що адаптація, особливо мовна, є до цього часу важливим питанням. Діти все-таки навчаються швидко мови, але нам необхідно більше ресурсів для того, щоб ті ресурси були виділені ним, щоб вони могли мати психологічну допомогу, мовні курси робити. І також ми стараємося підкреслити це у контексті роботи з Європейською комісією і також цим парламентом, для того, щоб це було на порядку дня. Але недавнє рішення прийнято Європейським Союзом, щоб структурні фонди були виділені для перерозподілу на користь українських людей, які знаходяться тут. Це, я думаю, є правильний крок у правильному напрямку, але через те, що, в принципі, ви знаєте, час тисне. Немає так часу. Фактично залишається десь один місяць перед тим, як розпочнеться новий шкільний рік. І зараз у нас літо, вже розпочалося канікули, так що нібито
подвійний тиск, подвійні проблеми, як ресурси повинні бути в наявності, як повинні ми виділити ті ресурси, щоб вони були використані на благо людей. Є інші питання, які відносяться щодо охорони здоров'я і системи охорони здоров'я, щодо соціального захисту. Ми хочемо впевнитися, що жінки і, звичайно, чоловіки, які знаходяться під захистом в ЄС, отримують нормальну роботу, але феномен українського народу – це те, що вони хочуть працювати, вони шукають роботу. Навіть у деяких випадках це не є відповідальність або якась напруженість для країни. Навпаки, це допомога мати таких людей на ринку праці у країнах-членах. Це є особливість цієї кризи. І ми повинні допомогти українцям знайти нормальні робочі місця і впевнитися також, що вони потім повернуться у свою країну, щоб її відбудувати. І більшість з них хоче повернутися. Так що це є виклик. Як допомогти їм інтегруватися достатньо для того, щоб забезпечити достойні умови життя цього року або в наступні роки. А ми не хочемо їх загубити. Ми хочемо уникнути ситуації, де чоловіки їдуть за жінками і асимілюється тут в ЄС. Ми не хочемо такої ситуації. Ми також не хочемо, щоб надзвичайно була напружена соціальна система в ЄС. Так що це такий виклик для всіх, як краще зробити у тій ситуації, як краще розумно зробити це. І перш за все гуманно, з наміром захисту прав власних громадян. Хочу подякувати вам за цю можливість, а також закликати всіх тих, хто хоче прийняти участь в засіданні, яке пройде завтра, і присвячене буде правам дітей. Це ми організуємо разом з Дар'єю Лисенчук, і вона буде розповідати про ініціативи, які були прийняті з цього боку. Будь ласка, приєднайтеся до нас завтра тут, недалеко від споруди парламенту. Щиро дякую за ваше вступне вітальне слово. І ми зараз намалювали рамки наших дискусій, які будуть присвячені умовам прийому, заходам захисту, ризикам безпеки. І зараз Драгош піде і потім приєднається пізніше до нас. І мені би хотілося передати слово наступному доповідачу, який розпочне нашу першу сесію дискусії, яка присвячена ситуації українських жінок-біженців щодо умов прийому, заходів захисту, ризиків безпеки, як біженці знаходять притулок в Європейському Союзі, і як їх захищають, з якими перешкодами вони стикаються. Все це на порядку денному. Потім ми обговоримо питання прав дітей і жінок. Ми будемо говорити про координаторів і про ризики торгівлі людьми і сексуальної експлуатації, про домашнє насильство і то, що, звичайно, велика кількість таких біженців вже мала дуже поганий досвід, на жаль, щодо цих викликів.
Нам потрібно все зробити для того, щоб умови прийому біженців були на найвищому рівні. Мені би хотілося з цього приводу високо відмітити роботу комітету справ жінок та гендерної рівності, комітету з питань громадських свобод, юстиції, внутрішніх справ. Вони працюють рука об руку з Євроюстом, Європолом. І сьогодні ми маємо зазначити, що потрібно зробити ще більше на рівні країн-членів ЄС. Ми будемо вітати доповідачів, промовців, які єдналися сьогодні до нас з національних парламентів. Ден Шміт, наш друг, координат ЄС з протидії торгівлі людьми з Європейської комісії, приєдналася до нас. Вона є спеціалістом з цих питань. І щиро дякую, Дайан, за те, що ви з нами сьогодні. Ви є, як і сказав, координатор ЄС з протидії торгівлі людьми. Ми також хочемо привітати Агнешка Косович, засновницю польського міграційного форуму. Вона з нами онлайн, а також з нами Стефан Майєр, представник УВКБО ООН. Щиро дякую за те, що ви всі доєдналися до нашої до нашого засідання. І зараз я передаю слово своєму колегові Петру Бартолу. Дуже дякую. Тема, яка присвячена ситуації українських жінок-біженців з точки зору мов прийому заходів, захисту і ризиків безпеки, була обрана Комітетом справ жінок і гендерної рівності, Комітетом з питань громадських свобод, юстиції, внутрішніх справ. І сам Іва Йогансен, зокрема, запропонувала цю тему. І ми дуже пільно дивуємося і стежимо за ситуацією, яка розгортається і в Україні, і коло біженців українських з точки зору реалізації європейської директиви про тимчасовий захист, яка була запроваджена дуже швидко. Ми взяли на себе обов'язок не тільки стежити за ситуацією, а й інформувати наших представників парламентів щодо реалізації положень цієї директиви без дискримінації. І завтра ми будемо проводити засідання в комісії ЛІБЕ для того, щоб прояснити деякі питання реалізації цих положень. І ми в вересні 2022 року будемо також вислухувати висновки щодо реалізації цієї європейської директиви про тимчасовий захист. Ми обговорюємо питання доступу до інфраструктури, до таких послуг, як освіта, як захист. І, звичайно, ми будемо аналізувати різні підходи реалізації умов, які запроваджуються в рамках цієї директиви для надання притулку українцям і українським біженцям. Ми
Працюємо, наприклад, рука об руку з іншими комісіями, зокрема, з координатором ЄС з протидії торгівлі людьми. Ми провели засідання з цього приводу в червні. І, звичайно, дуже важливо відстежувати ситуацію з перспективи реалізації умов безпеки прийому. І також в контексті війни в Україні пройде низка засідання, яка присвячена питанням боротьби за більше безпекові умови прийому. І зараз я хочу передати слово Дайні Шмідт, координатору ЄС протидії торгівлі людьми. Щиро дякую, пане П'єтро Бартоло, за такий дуже добрий вітальне і вступне слово. Я також хочу подякувати пану Всеволоду Ченцову за те, що ви виступили сьогодні, і за те, що ви високо оцінюєте роботу, яка була проведена з точки зору протидії торгівлі людьми. І це нам допомагає знизити кількість жертв сьогодні. Нас цікавить ситуація, в якій знаходяться українки, які є біженцями, які рятуються від війни. Більш ніж 5 мільйонів осіб виїхали з України, знаходяться за кордоном в більшість, левова частина з них – це жінки, які є дуже вразливими, уразливими, які можуть страждати від сексуальної експлуатації, від різних форм насильства. І безпрецедентне рішення щодо запровадження європейської директиви про тимчасовий захист – це було рішення не тільки історичним і безпрецедентним, а й рішення, яке допомогло врятувати жінок і дітей. Доступ до працевлаштування, до медицинських, медичних послуг, до інших соціальних інфраструктур. Це переваги цієї директиви з іншого. І з другого боку ми бачимо різні виклики, такі як прояви насильства і експлуатація. І необхідно все зробити для того, щоб тимчасовий захист був реалізований у всіх країнах, членах ЄС, європейських. Комітет запровадив інструменти дуже швидко, які зараз використовуються всіма країнами-членами. Відкриваються нові перспективи, горизонти освіти, працевлаштування, а й проте є ризики з'являються. І нам потрібно було розробляти комплексні комунікаційні програми. Ця робота непроста. Солідарність зараз знаходиться на дуже високому рівні. Європейська комісія закликає країни-члени ЄС для того, щоб підсилити захист. 1 мільярд євро було виділено для того, щоб підтримати
спроможності надання притулку біженцям, які рятуються від війни. На місцевому, на європейському рівні ініціативи продовжуються. Це дуже важливо. З іншого боку, ми маємо розуміти, що жінки потребують цієї допомоги. І допомоги і з боку освіти, і з боку підготовки для того, щоб знайти нові можливості працевлаштування. І ми про це будемо говорити в рамках другої сесії. Після літнього періоду Єврокомісія запустить новий пілотний проєкт для біженців, для того, щоб підвищити кваліфікацію біженців з тим, щоб знайти порядні умови працевлаштування. В рамках європейської директиви про тимчасовий захист біженці мають право на медичний захист. І мені би хотілося зауважити наступне. Існують жертви, а також від гвалтування, від сексуального насильства. І ці жертви можуть знайти доступ до психологічної допомоги в рамках наших ініціатив. 7 мільйонів євро були надані Міжнародному комітету Червоного Хреста для того, щоб допомогти жінкам з цього боку. І я пару слів зараз хочу сказати про дії, які приймаються для того, щоб боротися з торгівлею людьми. Це саме тема, з якою я працюю. Був розроблений спільний план дій, який охоплює інформування і кампанії інформаційні, а також захист жертв. І ми працюємо по цьому плану пліч-о-пліч з Україною і Молдовою. Ми працюємо з Європолем, з структурами національного характеру відповідними. Ми побачили підвищений ризик, зокрема, який був констатований з боку онлайн-послуг в сфері торгівлі людьми. Доступ до зайнятості, доступ до підготовки і освіти. Це інструменти боротьби. І мені також хочеться зауважити, що потрібно запобігати таким проявам насильства завдяки підвищенню рівня інформованості. Нам потрібно моніторити ситуацію надалі, сприймати цю ситуацію дуже серйозно, бо ці дані, які ми зараз збираємо, можуть погіршитися. Через те ми працюємо в рамках реалізації нашого європейського плану торгівлі, боротьби проти торгівлі людьми. Ризик також торгівлі людьми проявляється з іншого боку кордону, і ми працюємо з українським урядом. Багато українок, як сказав
пан Ченцов є внутрішньопереміщеними особами. І ми вже нарахували, що 8 мільйонів осіб зараз потребують цієї підтримки. Жінки, які рятуються від війни, становляться дуже швидко і легко жертвами різних злочинів. Злочини сексуального характеру, злочини проти гідності. І ми також приймаємо участь в спільній слідчій групі, робота якої націлена на те, щоб збирати доказову базу різних злочинів. І хочу наприкінці свого доповіді своєї сказати, що наша робота буде продовжувати. Парламент прийняв і схвалив дуже важливу резолюцію, яка буде реалізована найближчим чином. Це ще не кінець нашої роботи. Ми в рамках нашої роботи Єврокомісії будемо все робити для того, щоб відстоювати реалізацію прав жінок і чоловіків. Я задоволенням відповім на ваші запитання. Дякую дуже. Дякую дуже. Дуже приємно. Дуже цікава доповідь. Дякую дуже за ваш виступ і те, як ви всі аспекти висвітлили цій роботі і труднощі, з якими стикаються жінки. Я думаю, зараз ми повинні надати слово на 5 хвилин наступному виступаючому, який буде на відстані виступати. Я хотів би попросити слайди вивести на екран. Дякую дуже. Декілька слів розкажу. Наступний слайд. Хто я? І чому я буду розказувати вам про те, що я, чим я хочу з вами поділитися? Ми є організацією Польський міграційний форум, який вже 15 років працює, і 3 рази ми збільшили обсяг свій спочатку війни і скерували свої зусилля інтеграцію біженців в польське суспільство. Ми проводимо національні групи і, звісно, українці наші. І українці є ключовою групою, якій ми допомагаємо. Наступний слайд, будь ласка. Робота, яку ми проводимо, і то, як ми дивимося на це, базується на 5 сферах роботи. Деякі з них будуть оговорювати сьогодні під час другої панелі. Але вони так само нам дуже добре дають зрозуміти про ті виклики, з якими стикаємося. 5 сфер наступними. Надання інформації, психологічна підтримка, підтримка з питань освіти і підготовки. Ми працюємо, зокрема, з жінками по питаннях, пов'язаних з гендерним насильством. Ми підтримуємо людей з особливими потребами. Будь ласка, наступний. Суперкоротке представлення про себе. Я б хотів поділитися з вами поточною ситуацією, яку ми маємо в Польщі зараз. Після того, що ми говоримо про багато прогресу і співробітництво, яке ми разом всі робимо і в Польщі, і в Європі за декілька останніх місяців, я б хотіла сфокусувати свою увагу на тому, що потребує ще подальшого поліпшення, і де ми бачимо, що є ще недопрацювання.
І, по суті справи, це те, яким чином ця ситуація стосується біженців. Я провела невелике дослідження з точки зору представити вам з перших рук інформацію, зворотній зв'язок про те, яким чином жінки і діти із України бачать цю ситуацію в Польщі. В плані того, як їх приймають. Основний виклик, з який вони відзначають, ці біженці, це інформація. Так, є багато інформаційних платформ і багато зусиль було зроблено для того, щоб інформацію надати. Однак, ми надалі бачимо, що багато людей, які звертаються до нашої фундації або з якими зіткаємося в Польщі, вони є недоінформовані. І з точки зору цього кутку захисту, ми бачимо, що виклик полягає в тому, щоб надати людям точну, адекватну, належну інформацію їхньою мовою про тих варіантів, які в них є з точки зору захисту, з точки зору житла. Інформація є хаотичною, часто густо вона не є оновленою. І це є виклик, насправді, надати людям інформацію, яка дає їм можливість робити рішення, базовані на інформації. З точки зору біженців, так само вони вважають серйозним викликом, і деякі з них казали це, йдеться про дуже низький рівень безпеки з точки зору ситуації, яка розвертається. Весь час ситуації міняються. І для людей дуже часто робити поінформовані рішення, які б дали їм безпеку. Наприклад, йдеться поновлення належного джерела інформації, для них це є виклик. Коли йдеться про житло, Польща не надавала людям такі табори масового проживання біженців. Ми пишаємося цим, що ми не організували ці табори. Однак ті рішення, які ми використовуємо, тобто більше ніж 90% людей в приватних хатах живуть, це потребує доброго щільного погляду на це. Ми не знаємо насправді, де люди проживають. Ми не знаємо, чи ці умови життя є безпечними. І ми припускаємо, що хтось живе в приватному житлі. Це не значить, що ця людина – особа в безпеці. Ми так само бачили, що коли надходить пора відпусток, меншого розміру місця проживання закриваються і для потреб відпусток достосовуються. І багато людей проживають в тих місцях, вони знають, як довго вони там можуть продовжувати жити. Я поставила на мій слайд слово «втома». Я думаю, це важливо згадати, бо це рішення стосується тих людей, у котрих живуть біженці. Для них це втомливо, втомлююче. Як для гостей, так і для господарів, для багатьох людей, з якими ми говорили. Це є дуже-дуже важкий досвід. Особливо приймати людей з особливими потребами у себе вдома. Недостатня кількість місць проживання державних місць проживання для такої спеціальної групи людей. Це, власне, створює серйозні виклики для людей, які мають спеціальні потреби, або ментальні проблеми, або, наприклад, алкоголізм, або ті люди, які потребують адекватної допомоги і турботи. Тобто є конкретні справи, де індивідуальні, конкретні приватні умови проживання для тих, дуже важкими для тих гостей, які їх приймають. Система, яка зараховує на індивідуальні добру волю, має свої ліміти. Коли йдеться про допомогу чимось реальним, матеріальним, тобто зараз цього немає вже. І ми бачимо, що є люди, які переходять з одного місця до іншого. Вони намагаються знайти там макарони або рис, або щось таке. Ми говоримо про основні потреби. Наступний слайд, будь ласка. На цьому слайді польської мови на слайді написано, де затримуються люди, які приїжджають із України. Це люди, які були проінтерв'юні в Варшаві.
Це було зроблено наприкінці червня. Це ілюструє те, що у нас приблизно 47 людей, які вже проживають безкоштовному житлі. 12% з незнайомими людьми, хтось з рідними, хтось живе в приватних будинках, які безкоштовними до себе. Потім у нас є деякі цифри, ще які додають до 40% про місць проживання. Люди платять за це. Лише 3% проживають в місцях, які надані органами державної влади, як на державному, національному рівні, так і на місцевому рівні. Будь ласка, приділіть увагу цьому, тому що дуже важливо зрозуміти, що більше 97% простору є такими місцями, де держава не може спостерігати за умови проживання і не мають, власне, дати уяви про те. Говорячи про захист, це коли я пробувала проаналізувати те, що я можу вам розказати про захист, те, що не зв'язано з ринком труда, освітою і так далі. І це, що буде обговорюватися на другій панелі. З точки зору біженців, багато речей стосується захисту, якщо їх не вистачає. Неадекватне житло стає питанням захисту. Недостатня кількість інформації є питання і проблеми захисту. Конкретні заходи, які власне, стосується певних речей, які відсутні, теж є захист. Тобто, допомога нам потрібна в такому, наступному. Будь ласка, вибачте, у нас небагато часу. Дякую вам дуже. Я не можу зрозуміти. Так, просимо, пані, щоб трошки було швидше, бо вже запізнюємося. Міри захисту є важливими. Важливо це доводити до людей з особливими потребами. Польська система в цьому плані не є адекватна. Тінейджери, старі люди з психологічними проблемами і фізичними проблемами. Група з 16 до 18 років. В Україні це вважається дорослими по закону, а в Польщі це діти. Це важка група людей. І там є особливі потреби. Наступний слайд, будь ласка. Дякую, сеньора, дякую дуже вам. Дякую дуже. І що ми знайшли? Є такі вирізи, є такі речі, що сексом оплачують житло. Це стає все більше і більше відбувається, бо у людей більше немає виходу іншому, виходу, як оплатити це сексом. І це небезпечно. Домашнє насильство так само стає питанням. Коли ми говоримо про те, що жінки проти жінок є насильство, так само і жінки роблять насильство. Це пов'язано з величезним емоційним стресом, на який люди реагують. І вони мають знайти практично рішення цієї проблеми. Дуже дякую. Grazie, signora Kosovich, per il suo interessante e puntuale. Дуже дякую вам, пані Косович, за вашу дуже цікаву і доцільний виступ. Стефан Майер, хочу вам надати слово. Він є офіційною посадовою особою національної НХО. Я хотів би подякувати комітетам Ліба і ФАМ за проведення засідання по цій дуже важливій темі в плані того, що стосується кризи українських бізнесів, в тому плані, що стосується захисту жінок і дітей. Це 90% тих людей, які виїжджають за кордон. Які ключові ризики, виклики, з якими стикаємося, які ми визначили для жінок і дітей, і дівчат, є ризик гендерного насильства є найгострішим в транзитних і центрах прибуття, коли йдеться про неофіційні засоби транспортування. Є особлива небезпека для торгівлі, для сексуальної торгівлі в пунктах перетину кордону. В цілому ряді країн
які приїжджають люди, є ціла низка платформа ініціатив, які надають житло і допомогу без того, щоб не реєструючись в органах влади, і їх не перевіряють. Все підвищує ризик експлуатації і зловживань. Коли біженці намагаються знайти допомогу після того, як вони підверглися насильству гендерному, вони зіткаються з проблемою мовного бар'єру від сервіс-провайдера. Зокрема, йдеться про тих біженців, які стосуються громади LGBTQ+. Там особливо є високі ризики насильства, яке базується на гендеру. Питання в країн, які приймають біженців, мають там бути реакції з боку держав, в них влад, в тому плані, що стосується використання спеціалістів по боротьбі з наслідками гендерного насильства. Ми повинні залучити партнерів громадянського суспільства до того, щоб підвищити рівень підтримки в цих країнах, з тим, щоб ця підтримка була доступною тим, хто пережив це все, щоб вони отримали своєчасну і якісну соціально-психологічну допомогу медичну, спеціалізовану і юридичну допомогу. Ключовий аспект є в тому, щоб дати можливість біженцям інформацію. Є так само інтернет-сторінки створити, є гарячі лінії і консультаційні сесії, які їм надають інформацію, ключову інформацію по профілактиці насильства на основі гендеру. Є така щодо ризику незаконної торгівлі, є така лінія, яку вони використовують. Для підтримки біженців, які живуть в приватних домах, треба дати інструкції по тому, яким чином відбирати і перевіряти волонтерські організації і людей, які хочуть цих людей розміщувати в себе. Більше того, ЮНІСЕФ спільно створила в 6 країнах так звані блакитні крапочки. Це такі безпечні місця, які дають мінімальний набор безпечних послуг для дітей, родин і інших з конкретними потребами, включаючи тих, хто пережив гендерне насильство, на підтримку тих послуг, які вже існують з боку держави. Розширення потужності і розробка, подальший розвиток цих потужностей є важливим компонентом для того, щоб забезпечити ідентифікацію і тих людей, які то потребують, і їх посилання до спеціалістів, тих, які мають спеціальні потреби, які пережили гендерне насильство. Так само грошова допомога людям в декількох країнах. Це ключовим моментом для того, щоб виключити ризики експлуатації для жінок і дітей, і дівчат. Які кроки мають зробити держави, інші країни, для включно з громадянською системою? Ми 5 ключових сильних сторін ідентифікували. Захист проти гендерного насильства і реакція на це повинна посилитися, підвищитися, включно з інформаційним забезпеченням. І так само спосіб її предоставлення їм консультацій в цих засобах, щоб це було своєчасно зроблено з точки зору медичної їх допомоги. З тим, щоб біженці були включені в національну систему профілактики і реакції на гендерне насильство. Другий момент. Ризики гендерного насильства повинні далі бути знищені шляхом полегшення безпечних перевезень, місць проживання, а так само забезпечення кодексу поведінку для всіх співробітників, які і гуманітарних співробітників, які працюють з біженцями. Третє. Ми працюємо в напрямку лідерського напрямку щодо жінок і дівчат, які практично зіткаються з цими викликами. Йдеться про доступ по догляду за дітьми. Це важливо. І насправді, і наприкінці, дуже важливо для солідарності, мається на увазі включення їх і привітання, і включення їх в наші соціальні середовища. Я маю на увазі тих біженців, які мають бігти з України через війну. Дякую. Дякую дуже, пане Майеру, за ваші коментарі. Перш за все, за ту роботу, яку ви робите для жінок і дітей. Я передам слово моєму колезі пану Бедрому. Тепер ми перейдемо до обміну думками. Комітет МФАМ ЛІБА, національний
депутати. У мене цілий список виступаючих, їх багато. 1:30 на кожного. Секретаріат пропонує, щоб 1:30 для кожного виступу ми надали. І потім ми повернемося до наших дорогих гостей щодо коментарів по цих виступах. Тепер переходимо в євровізійний режим. Поєднаємося з різними парламентами в Європі. Аніта Хойська, ІПП, комітет Ліба. Яніна, слово вам. Дякую дуже. Я бачу чотири проблеми, дуже такі важливі проблеми. Мілітаризація. В даний момент біженці повертаються до України, щоб подбати про свої садиби. Ситуація взимку поміняється, навіть якщо ми зможемо дуже швидко поновити доми, не буде можливості швидко поновити опалення. Тому треба очікувати нової хвилі повернення біженців. І тут є інша проблема. Деякі люди, які жили в родинах, їм доведеться поміняти місця проживання. Агнішка Косович дуже добре це описала. Нові біженці приїдуть восени. Є тут місце для урядових дій. Але держава не має стратегії, де приймати біженців. Більше того, польський уряд не подав заявку на отримання коштів від ЄС на підтримку і допомогу українським біженцям. Українські роботники отримують менші заробітки, ніж поляки. Нема баз даних там, де вони проживають. І всі інші речі, це дасть нам можливість добре управляти. Крім цього, старші люди, діти неповнолітні. І є ще така проблема, як з охорони здоров'я. Яке реальне рішення ми маємо? Я б хотіла знати більше про це. Дуже вам дякую. Дякую дуже. Тепер ми переходимо до Вергрейт. Румунський санат Лаура Михайловна Муагне. Вибачаюся, йдемо в Бухарест. Бухарест з нами? Ні. Нема з нами Бухаресту. Так що пані Моніка Барсо з Угорщини, з Угорської національної асамблеї в Будапешті, будь ласка. Також Будапешт не підключений. Повернемося до них пізніше. Угорщина, вітаю. Вітаю вас всіх. Мені би хотілося дуже тепло привітати всіх вас. І також мені хотілося відповісти на ті пункти людини, яка виступала переді мною. Я згідна з багато чим. У нас є дійсно багато спільного досвіду з тими, хто переді мною говорив. Мені хотілося підтвердити кілька речей. Один важливий досвід – це те, що в основному жінки приїжджають або одні, або з дітьми, без чоловіків. Через те вони є надзвичайно є більш вразливими і більше в такій складній ситуації в них можуть бути проблеми. Ми стараємося надати їм комплексну допомогу. Після 24 лютого у нас є багато досвіду вже. І один з таких прикладів досвіду є, що ми можемо запропонувати їм найкращу допомогу в якомусь одному місці. Ми створили важливі гуманітарні транзитні пункти для них. А інший ще важливий пункт, про який також вже говорилося переді мною, це те, які є вразливими і на них можуть мати напади організованої групи злочинності, або вони можуть бути предметом проституції. Це превентивні заходи і допомогу їм необхідно надати. Третій досвід – це те, що українські жінки вірять в Бог
І це є дуже важливий пункт орієнтації для них. Ми надаємо їм спіритуальний досвід, також надаємо їм Біблію на їхній рідній мові, і вони, ми дуже вітаємо їх у цьому відношенні. І також важливо для них є інтеграція. Про це вже говорилося переді мною. Ми велику увагу приділяємо для того, щоб надавати ми якісь практичні навики. І п'ятий пункт, який також важливий для цього, це є послуги для дітей, щоб вони були включені в систему освіти і щоб вони продовжували систему освіти, навіть вищої освіти. І це ми допомагаємо тим, які приїжджають в нашу країну, щоб вони досягли набагато більше. Дуже дякую, колего, і дякую за те, що ви надали англійський переклад. Це дуже корисно. А зараз вертаємося до Брюсселю. Марія Васос, NSD. Дуже дякую. Дякую за надану мені можливість приймати участь. Питання у мене таке. Сьогодні багато говорилося про захист, який надається жінкам, і скільки такого захисту їм необхідно від злочинців. Ми повинні чітко встановити, яке покарання повинні ті злочинці нести за такі злочини. Тому що жінки втікають, вони втікачі, вони повинні мати захист від ось таких нападаючих. Це є жахливо, ми можемо про це говорити годинами. Так що питання тут таке, що про злочинців взагалі не говориться. Так ніби це якийсь національний закон. Сексуальні домагання, проституція, гвалт. Так, ми знаємо, що жінки є потерпілими. Чоловіки їхні зараз захищають Україну. Але я думаю, що необхідно багато також думати, що є багато жінок, які також є захисницями, які воюють в Україні. І ми не повинні наступному поколінню дати розуміння того, що жінки є слабшою статтею. Ні, що жінки нібито не можуть захищати, тільки чоловіки сильні. Ні, ми повинні також говорити про жінок, які зброєю в руках захищають свою батьківщину і підтримують навіть чоловік. Ми говоримо тут про жінок, які потребують захисні організації, яких захищають хто? Інші жінки. В більшості цю роботу проводять жінки. Ми повинні чітко дати це все зрозуміти, тому що в кінці кінців ми можемо залишитися з розумінням, неправильним розумінням ситуації, що жінки слабі, а чоловіки сильні. І пропонуємо, що можемо пропонувати те, що не треба надавати захист. Ні, ми бачили це. Ми знаємо, що 30% солдат в Україні – це жінки. Так що це дуже хороший пункт. Дякую, що про це сказали. А зараз ми в Іспанії йдемо. У нас зараз іспанський сенат, Марія Альварес, будь ласка, надається вам слово. Вітаю вас. Respuesta más ágil, más eficaz a las personas refugiadas. España, me gustaría compartir con todos ustedes, ha estado a la altura del total de niños que llegaron a nuestro país. Más de 25.000 se escolarizaron en el sistema. Знаємо, у державній системі Іспанії є українці, які приймають курси і вчаться в школах і в інститутах. В нас є також охорона здоров'я, ми даємо інші послуги і спеціальну увагу приділяється дітям, які мають онкологічні хвороби. В червні у нас було
7 тисяч людей з України, які працюють. І в більшості це жінки, звичайно. У Сенаті Іспанії ми вважаємо, що попереду ще багато роботи. Ми можемо запропонувати інтегральну відповідь людям, які є біженцями, особливо, коли ми говоримо про кращі умови для життя і соціальні послуги. Також нам би хотілося наголосити на тому, що українські жінки втікають від війни, мають право на всі права. Також на право, права сексуальні, репродуктивні права. І залежно від того, що це у них прийнято в їхній країні, залежно від того, яка в них соціальна орієнтація і так далі. Нам необхідно боротися проти того, щоб не було сексуальної експлуатації проти таких жінок. Нам необхідно мати таку допомогу в спеціальних організаціях, урядових організаціях, які працюють з жінками, потерпілими від сексуальних злочинів. Нам необхідно працювати як в правовій сфері, щоб не було такого розуміння, що мачісти є, оці, що чоловіки можуть використовувати жінок. Крім цього, нам необхідно зробити все можливе, щоб зрозуміти, що Іспанія є країна, яка дотримується найвищих стандартів рівноправності, а не того, що чоловіки є верхніми. Ми повинні боротися за права жінок. Це є дуже важливо. Дуже дякую. Дуже дякую вам. І дякую всім колегам, які здивовані, що немає перекладу. У нас є страйк перекладачів, так що більшість не було перекладу, крім українських перекладачів. Я хочу подякувати їм за їхній переклад і надіюся, що мені ті, хто знає українську мову, можуть слухати на 25-му каналі. А зараз повертаємося в Брюссель. Все одно далі продовжують іспанські колеги. Марія Сорая Рамос, вона є представницею одних з комітетів. Дуже дякую. Мені би хотілося поділитися з вами кількома коментарями. Ми повинні прийняти до уваги те, що ми використовуємо директиву тимчасового захисту. Це є дуже хороший інструмент для тих людей, які втікають від війни. Але ми бачили також, що є до цього часу ризики для жінок, молодих дітей, які втікають від війни. І які потребують захисту найбільше від цих. Як? В якому стані знаходяться ці жінки? Малолітні діти без дорослих. Як вони себе відчувають, коли вони втікають від цього в процесі транзиту? Як вони себе почувають? Також мені би хотілося зараз проговорити з представниками організації, які захищають і супроводжують таких жінок в Польщі, наприклад. У нас є така координатор там, яка працює з тим. Ми знаємо, що ця війна виглядає, що продовжується, виглядає на те, що вона займатиме більше часу. І, звичайно, ми бачимо, що є вже втома. І на початку іммігрантів приймала дуже охоче. І в будь-якому випадку я вважаю, що ми повинні підтримувати їх і бути стійкими протягом цього періоду часу, що ми допомагати, супроводжувати всіх тих жінок, малолітніх дітей, які знаходяться на території ЄС. Я була у Львові, в Україні. Це місто, яке, в якому зараз перебуває дуже багато внутрішніх переселенців. І я чула, що є багато також людей, які повертаються в Україну, тому що люди хочуть бути всередині країни, близько біля своїх рідних, хоча не можуть бути у своїх домівках, але все одно у своїй країні. Тип руху є у нас зараз з ЄС до України. І як ви вважаєте, ми повинні працювати з ними на території України для того, щоб допомагати українським органам влади,
особливо з місцевим неприбутковим організаціям. І бо там є мільйони внутрішніх переселенців. Також мені би хотілося знати, я не знаю, чи були певні ситуації або якась інформація у вас є, як знаходиться, в якому стані є українці або українські навіть люди, які проживають в Україні, але не є українцями, бо є багато українців, які також притулок на території ЄС. Як, в якому стані їхні документи, як ці програми відбуваються? Також я би хотіла сказати кілька слів про те, що сказала моя колега з групи соціалістів. Ви знаєте, багато є злочинців, і які роблять такі злочини проти цих жінок. Ми також хочемо знати про тих людей, які є потерпілими від таких злочинів. Вони є на нашій території, вони є дуже вразливими. Це є у нас, на нашій території. Вони є жертвами, вони є потерпілими. Ми повинні зробити все можливе, щоб оті користувачі цього ринку, сексуального ринку, повинні знати про це, що це є злочин. А зараз ми переходимо до Роберто Новелі з Італії, член Європейського парламенту, Камери представників з Італії. Tragedia umanitaria, soprattutto in termini di spostamento di milioni di persone, soprattutto gli stati verso gli stati limitrofi dell'Unione Europea. La maggior parte di questi profughi sono donne e bambini, che rappresentano circa il 90% di tutte queste persone che sono state costrette ad abbandonare il proprio paese. L'Italia sta facendo quello che può, lo sta facendo bene, sta accogliendo, secondo le ultime stime del Ministero dell'Interno, circa 140.000 persone, di cui 75.000 donne e 45.000 minori. E per far fronte all'emergenza ha adottato anche a livello nazionale una serie di disposizioni per rafforzare quella che è la rete di accoglienza e di integrazione. Vorrei citare, ad esempio, in particolare l'attribuzione del diritto ad esercitare temporaneamente le professioni sociosanitarie e professionisti cittadini ucraini che sono in possesso delle corrispondenti qualifiche professionali conseguite all'estero. In queste condizioni drammatiche abbiamo avuto modo già di sentirlo, ma lo ripeto, un numero altissimo di donne e di ragazze può subire gravissime minacce e anche rischi di discriminazione fondate sulle violenze di genere. L'allarme riguarda peraltro il rischio di finire nella rete della tratta, questa purtroppo è una cosa che sta accadendo, e anche che ci sia questa che viene definita la moderna schiavitù, in particolare legata allo sfruttamento sessuale. Quindi i paesi dell'Unione Europea tutti devono predisporre tutte le misure per ridurre i margini di azione di queste reti criminali coinvolte in questo che è un business, è un affare. Infine, ed è la prima volta che il Consiglio dell'Unione Europea ha attivato la direttiva sulla protezione temporanea. Ecco, a questo proposito occorre un attento monitoraggio da parte della Commissione Europea sul funzionamento concreto della normativa e su anche il grado di omogeneità. Anche questo è un aspetto molto importante della sua applicazione da parte dei singoli Stati membri. Ecco, grazie collega. Devi finire. Дуже дякую, пані колего. Я вибачаюся, але вам треба закруглюватися. Дякую. До побачення. А зараз асамблея з Болгарії. Наша колега Олександра Корчева, будь ласка. Болгарія з нами? Так. Я не знаю, чи ви мене чуєте. Ми бачимо навіть вас чудово і чуємо вас також дуже добре. Дуже дякую вам, пане головуючий. І дякую вам за цю важливу і успішну дискусію. Мені дуже приємно, що я можу бути частиною цієї розмови. Мені би хотілося сказати, що ми повністю солідарні з людьми України. Ми повністю підтримуємо їх
Ми розуміємо, що вони повинні покидати зараз свою країну, втікаючи від цієї ситуації. Надзвичайно складна ситуація. Це також ситуація, яка впливає на Болгарію. Ми повністю привержені справи захисту права людини і допомагати людям з України, які втікають з війни. У нас є 400 тисяч людей в Болгарії і також. У нас є більше ніж 121 тисячі людей, які мають вже право тимчасового захисту в нашій країні. У нас є нова система реєстрації, яка є такою, як в інших країнах ЄС. Також у нас є нові люди, нові штатні працівники, які отримали нові навики, нове навчання для того, щоб вони могли обслуговувати українців, які втікають з війни. Крім цього, ми робимо все можливе для того, щоб надати їм місце розташування і щоб вони мали де жити. Особливо це важливо для дітей. З дітьми ми створили важливі телефонні лінії для того, щоб вони могли говорити, чи з які вони можуть отримати допомогу, якщо їм вона потрібна. Крім цього, ми провели реформи в нашій болгарській адміністрації. Ми створили агентство для біженців, надаємо їм обслуговування, медичне, освіту, можливості для праці, можливості для розвитку бізнесу. Ми працюємо також з сектором громадянського суспільства у Болгарії, які надзвичайно багато допомагають людям. Ми працюємо всі разом, і ми можемо і далі продовжувати працювати по цій важливій темі. Дуже дякую вам і дякую вам за це. Щиро дякую, колега, за те, що ви підтримуєте і працюєте з нами. А зараз ми переходимо до Брюсселю, представника Тері Бресенс від Зелених. Щиро дякую. Наша дискусія дуже важлива, я вважаю. Я хочу зауважити про те, що казала Анешка, про втому. Втома з боку біженців, втома з боку різних гравців. Пані Шміт говорила про правильний підхід. Якщо є безпека, якщо забезпечена безпека, і тиск змін буде нижчим, тому нам потрібно запроваджувати якомога швидше ситуацію саме безпеку, в умові безпекові для всіх категорій вразливих, які рятуються від війни. Питання до Анешки. Ви говорили про Польщу. Ми чули, що жінки є потерпілими, які стали потерпілими гвалтування, наприклад. Хотілося б дізнатися, що чекає на цих жінок, якщо вони є потерпілими жертвами гвалтування, як вони можуть отримати доступ до аборту? Друге питання щодо підтримки ЛГБТІ. Представників суспільства – це найуразливіша категорія біженців з України. Їм вони потребують адресної допомоги. І ми знаємо, що йдеться допомога по каналам підтримки біженців з України. Проте вона не є адресною для представників ЛГБТІ. Щиро дякую. А зараз хочу передати слово вашому колезі з Брюсселю. Щиро дякую. Я дуже швидко. Що чекає на біженців після закінчення терміну Європейської директиви про тимчасовий захист? І ми
хочемо дізнатися, чи є інші якісь ініціативи. Друге питання. Нам потрібно внести зміни в поточне законодавство для того, щоб бути більш готовими до наступних будь-яких криз. І якщо у вас є інші ідеї на цю тему, будь ласка, ще коментар щодо житлових умов. Ми говорили про інструменти з колегою, які існують у Євросоюзі. І мені дуже привабливо виглядає ініціатива ЄС для того, щоб підтримати нове розбудування нових квартир. Щиро дякую за питання. Так, щодо Польщі, Аніта Гварська, ви представник моєї фракції, і ми хочемо вислухати вас з Варшави, будь ласка. 2 тижні назад я виступала на засіданні щодо репродуктивних прав українських жінок. Ми зустрічалися в різних організаціях з українками. І головне завдання нашої координаційної групи полягала в тому, для того, щоб поспілкуватися з потерпілими гвалтування сексуальних домагань. Війна, яка розпочалася в 2014 році, триває вже багато років. І тільки зараз ми говоримо дуже активно про жертв, таких як жінок, потерпілих тієї війни. І ми бачимо, що ці потерпілі знаходяться зараз, зокрема, в Польщі. І коли жінки, українки потерпіли, не можуть отримувати медичні послуги належні, такі як аборт, це є проблема, величезна проблема. І ця проблема була спочатку польських жінок і зараз стала проблемою українських жінок, бо парламент Польщі відмовився від змін в законодавстві. І нам потрібно зрозуміти, як ми можемо повпливати на цю ситуацію. Щиро дякую. Ми кажемо, що поляки і угорці є друзями. Тоді передаю слово Угорщині. Будь ласка, вам слово. Шановні колеги, шановний пане комісара, ми бачимо перед очами найшвидше найвеличезніші міграційну кризу. 850 тисяч українців зупинилися в Угорщині, врятуючись від війни. Ми відіграємо свою роль, робимо свій внесок в захист українців. І з початку війни Росії проти України всі біженці, які знаходяться в Угорщині, отримують
отримують належні умови, не тільки харчування і житло, а є й медичні умови, інфраструктура освітнього характеру, освітницького характеру. Тощо не тільки жінки мають ці нагоди, а й діти. Хочу зауважити, 90% біженців – це жінки. Більше 160 тисяч дітей з України вчаться в наших школах. І ми запроваджуємо можливості такі, як і праці, влаштування, зайнятість. 1,5 мільйона євро було виділено для розширення цих можливостей. 800 тисяч біженців отримали можливість тимчасового працевлаштування. Ми дуже радіємо. І найголовніше, як нам здається, і мені особисто здається, ми би хотіли би підтримати перемовини на те, щоб ми дісталися миру і якомога швидше. Щиро дякую. Зараз до Брюсселю. Апіка Касіріо, вам слово, будь ласка. Механізм європейської директиви тимчасового захисту дуже швидко був запроваджений для, зокрема, дітей, для того, щоб вони могли інтегруватися в шкільний процес. Мені би хотілося зауважити дещо, що я почула від Іспанії. Мені здається, там не дуже проста сложилася ситуація в Україні. Були групи дітей, які залишилися без родини, без батьків. І ці діти потребують особливого захисту. І їх потреби не завжди дотримані. І в моїй країні представники попечителів виступили з занепокоєнням. І деякі діти, які залишилися без батьків, деякі сироти, опинилися в різних родинах, навіть якщо раніше вони належали до однієї родини. І нам потрібно скоординувати зусилля з цього боку. Діти опинилися за кордоном, опинилися без батьків і без родини, і без дому, будинку. І вони задають запитання. І нам потрібно проводити координаційну роботу з родинами, до яких потрапили ці сироти. І нам потрібно координувати цю роботу між країнами. Щиро дякую. А зараз ми переходимо до Будапешту. Чинна Берталамо з Національної асамблеї Угорщини. Будь ласка, вам слово. Дякую.
Мені би хотілося звернутися до пана комісара. Хочу підтвердити слова колег. З самого початку події Угорщина дуже пильно стежила за ситуацією жінок, біженців, які потрапили за кордон. І як колега з Польщі говорила, ці жінки попадають в пастки з дітьми, без дітей. І нам потрібно будь-якою ціною відстоювати їх безпеку. І ми бачимо, що сироти є найбільш вразливою категорією біженців. Угорщина відіграє активну роль і запроваджує умови для того, щоб і діти мали доступ і до освіти, до медичних послуг. Це дуже важливо. На рівні інституціональному все робиться для того, щоб українські діти мали найвищої якості освіту. Ми також займаємося матерями, ми допомагаємо, зокрема, мати медичні послуги, медичний сервіс, і ми пропонуємо їм цей сервіс не тільки жінкам, українкам, а й всім біженцям, які рятуються від війни з України, втікаючи з України. І я хочу додати, ми також надаємо доступ до транспорту, до освіти, до житла. Тобто ми реалізуємо всі права людини, жінок і дітей. Щиро дякуємо, колеги. Зараз до Італії, до Риму, Сабріна Де Карло. Вам слово, будь ласка. Будь ласка, півтори хвилини для наших італійських колег. Щиро дякую, я хочу виступити італійською мовою. Пієги драматіки della guerra e rischio per donne e bambini di essere trasformati in merce umana, quindi subire violenze, truffe e sfruttamento lavorativo. Pericoli, questi sono pericoli che comunque sono emersi fin da subito sia nei paesi confinanti ma anche nei paesi come il mio, l'Italia, e quindi i paesi di arrivo, dove non sono mancate le segnalazioni di annunci esca sui social network da parte di gente senza scrupoli che si approfitta della debolezza di chi fugge dall'orrore della guerra offrendo alloggi gratis in cambio della consegna di passaporti o comunque anche di prestazioni sessuali. Il trauma subito, la vergogna, le difficoltà linguistiche, il non aver conoscenza dei numeri di emergenza, come già anticipato da alcuni degli interventi che mi hanno preceduto, possono sicuramente ritardare l'emersione e la denuncia di questi episodi di violenza. Ma sotto questo punto di vista l'Italia si è mossa fin da subito e io stesso ho visitato più volte i valichi al confine, quindi i confini con i paesi vicini, nel mio caso la Slovenia, dove sono state messe in campo tutte le misure possibili di prevenzione e protezione, anche attraverso il prezioso contributo dei professionisti con degli spazi dedicati ai bambini, come anticipato prima dagli interventi di autorevoli relatori, appunto i Blue Dots, e degli spazi anche dedicati alle donne che vengono informate dei rischi a cui vengono forniti gli strumenti per potersi inserire in nuovi contesti in modo totalmente sicuro. Queste persone hanno diritto a un'accoglienza dignitosa che garantisca loro una vita a riparo da sfruttamento e pericoli, e posso dire, insomma, come già anticipato il mio collega italiano, che su questo fronte l'Italia continuerà a dare il suo prezioso contributo. Grazie a tutti. Grazie a lei. І останні промовець в рамках цієї дискусії Еммет Ерзебет від Національної асамблеї Угорщини. Ви з Будапешту.
Hungarian colleagues. Колеги з Угорщини. I hope it was not. Дуже сподіваюся, що ви пішли не через те, що вам не цікаво було. Far. Oh, no. Ми вас чуємо зараз. На жаль, промовець зараз не встигає. Ну, тоді не хвилюйтеся, вона виступить на другій сесії. Корчі Бартала тоді. Так, після цих дуже цікавих доповідей, як сказав головуючий, ми почули дуже корисну інформацію, дуже багато корисної інформації. І я хочу надати по 2 хвилини слово нашим промовцям. Пані Шміте, будь ласка, вам слово спочатку. Щиро дякую, дуже дякую. Так, дуже була цікава дискусія. Ми почули багато запитань. Важко відповісти на всі ці питання. Загальний коментар. Ваші питання показали, що дуже важливо зібрати, мобілізувати всі наші зусилля для того, щоб запровадити і надалі тимчасовий захист. І ми все і надалі будемо робити для того, щоб біженці з України мали все необхідне. Навіть якщо ви працюєте в сфері освіти або житла, або тощо. Ми говорили і про питання житла, про розташування і транспорта. В нас були запроваджені європейські ініціативи, розроблені рекомендації щодо підтримки, як підтримувати, зокрема, українських біженців. І зробити безпекові, запровадити безпекові умови. І зокрема, ми говорили про таку проблему, як торгівля людьми в Європі. Ми радили уникати, наприклад, користування приватного транспорту, бо це часто є пасткою. Наші колеги говорили про корисні рекомендації. Транспорт – дуже важливий аспект, який стосується цих рекомендацій. І я вважаю, що на європейському рівні багато інформації було викладено в інтернет, на сайти. Ця інформація актуалізується щодня. Інформація має коригуватися, має бути актуалізована. Це важливо. Очевидно, мені було цікаво почути один коментар в тому плані, що нам треба належним чином відслідковувати це все. Я маю на увазі сексуальне насильство, не обов'язково це нелегальна торговля людьми, але йдеться про тих злочинців, які це скоїли, або крадіжки, або інші речі. І це дуже важливий момент стосовно торгівлі людьми. Ми рекомендуємо, і я це завжди згадую на конференціях і зустрічах, жертви, якщо в них є проблема, вони звертаються до організацій громадянського суспільства, часом до поліції. Поліції часом вони не довіряють. Але головне те, що вони інформують про те, що сталося, і дуже важливо, коли з правоохоронними органами зустрічаємося. Будь ласка, інформуйте Європел про справи, розслідування, які йдуть. Тому що злочинці – це є схема, яка не в одній державі працює, а в деяких інших. І якщо інформацію разом звести, це допоможе злочинців зловити. Не лише окремих злочинців, але і організації організованої злочинності. Я б хотіла підкреслити чудову роботу, яку Європол веде разом з країнами-членами ЄС.
вони транснаціональні дії проводять. Нещодавно вони проводили відстеження того, що відбувається онлайн. Сексуальні пропозиції, проституція націлені на українських жінок. Але так само конкретні робочі пропозиції, які стосуються українців. І вони в цьому транснаціональному плані дій визначили 9 потенційних нелегальних торговців, 9 потенційних жертв, можливих жертв, і 15 розслідувань було запущено. Це тільки один приклад. Але це транскордонне співробітництво може відбуватися тільки тоді, коли люди будуть розказувати про те, якщо вони зіткаються з важкою ситуацією. Очевидно, тимчасовий захист, знову ж таки, ми дуже щільно працюємо разом в плані платформи солідарності Беата Гмидля, яка цю платформу розказує завтра в Лібе. Ми робимо це для того, щоб в країнах і державах ЄС ці інструменти платформи застосовувалися якомога правильніше. Я знаю, що ситуація дуже важка для деяких жінок, які потерпілі, які стали жертвами сексуального насильства, і які потребують конкретної специфічної допомоги і підтримки. Коли я виступала вперше, я сказала, що ми можемо надати таку підтримку. Так само медичні трансферти можемо зробити. Ми зможемо створити таким чином умови, щоб жінку перевезти в іншу країну. Я не буду там інші пункти висвітлю зараз, але інші колеги, можливо, хочуть розказати про це. Дякую. Слово пані Косович, щоб відповісти на ці питання. Насправді, це дуже добра дискусія. Дякую за коментарі. Я на всі не відповім, але якщо ви запитаєте те, що стосується українців, те, що ми бачимо збалансовану кількість приїзду і виїзду. 20 тисяч вчора приїхало і приблизно стільки же повернулося. Як Яніна Хойська казала, деякі з них тимчасово їдуть додому подивитися, чи хата стоїть, чи ферми в порядку, чи поховати людей. Там багато різних причин. І деякі ці тимчасово повертаються в Україну, а деяких ми не знаємо ще, яка суть їх повернення. Коли ми говоримо про неповнолітніх без супроводження, у нас є значна проблема з цим. У нас були випадки, коли притулки дитячі евакуйовані було. Було 150-200 дітей, що зазвичай не є стандартним в польській системі догляду за дітьми. Коли йдеться про родину, які беруть дітей до себе на догляд, практично у нас це було неможливо. Тому в нас є деякі місця, де у нас є величезна кількість дітей без супроводу, і оскільки ми знаємо, там їх потреби не вирішуються належним чином. І це треба зараз вирішувати. Ми так само бачили, що є родини, які беруть на себе дітей. Це не визнається в Польщі. Тобто є родини, які з України приїжджають. Ну, на жаль, звук не відповідає якості, тому переклад якісний дуже не дуже можливий. Щодо втоми, я думаю, варто сказати, що біженці так само потерпають від втоми. Sometimes the return is a choice directed by fatigue, and people go back. Люди повертаються, тому що вони втомлені. Повертаються не тому, що їх безпечно в Україні, не тому, що вони is also an important aspect. Вони не хочуть залишатися. About abortion, щодо абортів, ми говоримо про тисячі людей, 200-2-3 тисячі в місяць. Я discussion of many groups and зіткалися з дискусіями на цю тему.
на цю тему аборту і доступу до абортів. Це не мій не перший мій досвід. Я б хотіла додати про сексуальне насильство, як в Польщі з цим вирішують. Було так само сказано. Turn to the police or some law enforcement. Що треба звертатися до поліції. Due to sexual harassment or sexual violence. Якщо йдеться про сексуальне насильство. A lot of Ukrainian. І проблема, ми бачимо, в тому, що жінки багато не хочуть йти до поліції в цих випадках. Uncatched or the problem is not addressed because of this. We also observe that this is a... І злочинці так само йдуть від покарання. Is first. So women that are reluctant to do so. В Польщі треба спершу за все звертатися до поліції. Тобто жінки, які це не роблять, їм не допомагають. I think that also treating these cases seriously is an issue in itself and very... Серйозно дивитися на ці погляди, на ці ситуації так само є проблеми. This is of, for example, young Ukrainian girls who are overwhelmed with the situation and коли дівчата українські, наприклад, через стрес ситуації п'ють, випивають більше, ніж треба, і стоїться тоді жертвами. Is an issue of violence that is caused by women. That also a lot of women highlight that they find it very... Так само є питання насильства з боку жінок. Багато з них і багато жінок через стресову ситуацію займаються насильством. Grazie, signora. Дякую дуже. Дякую, пані Косович. Слово передаю пану Майору, з тим, щоб він міг би відповісти на питання, які сьогоднішні дебати і обговорення говорять про цілий спектр системи захисту і виклики, якими стикаємося. Зокрема, біженці, з якими зіткаються. І те, що вони потребують профілактичних дій і механізмів реакції на те, з чим вони стикаються, які б були всеохоплюючими, всеосяжними і інклюзивними. Мені дуже сподобалося посилання на згадування, на важливість того, щоб визнавати те, що є от жінки і дівчата біженці, в сенсі того, що важливо відзначати те, щоб ми не дивилися на них, і маю на вас дівчат, жінок, біженців як пасивних отримувачів допомоги, а радше на тих, хто активну роль хочуть грати в суспільстві завдяки їх спроможностям і силі. Щодо обсягів директиви про захист деяких її положень, насправді включають себе в те, що це надає, під ній підпадають треті країни, з третіх країн, які не є громадянами України. І тому рішення щодо цього комісар з питань біженців закликає країни використовувати цю директиву для того, щоб це розповсюджувалося на тих людей, які були в Україні так само біженцями. Ще один важливий момент. Стосовно доброї практики роботи і що цього можна витягнути, взяти на майбутнє. Тобто реформування системи загальноєвропейської системи надання притулку. Ми дивилися вже, яким чином, що зараз робилося, і таким чином це може стати підґрунтям по реформуванню системи. Що стосується повернення людей, ми побачили, що багато людей їдуть назад до України. Ситуація дуже часто міняється,
занадто рано зараз, на наш погляд, робити якісь висновки або визначати якісь тенденції. В самій країні дуже масивна кількість людей є внутрішньо переміщеними особами. Офіс Верховного комісара з питань біженців дуже обережно попереджає, що ці рухи пересування не значать постійного повернення, принаймні зараз. Крім того, ініціативи такі, як безпечні доми або план дій по боротьбі з торгівлею людьми, дуже вітаються це все. Ці ініціативи, які працюють в рамках директиви, це те, що ми повинні, над чим ми повинні працювати. Дякую дуже, пане Майеро. На цьому я хотів би подякувати всіх експертів за участь і всіх колег, які брали участь в цих дуже цікавих дебатах. Так само сподіваюся, що ми будемо разом працювати в ЄС, національних парламентах і інституціях. На закінчення надаю слово пану Бартоло, моєму приятелю. На заключне слово. Дякую. Дякую, Роберте. Я так само хотів би подякувати наших виступаючих, чудових виступаючих, за те, що вони нам розказали на цих дуже важливих дебатах в рамках директиви тимчасового захисту. По мірі того, як вона вперше застосовувалася, і дуже швидко нам довелося дивитися на питання реалізації. І ми зрозуміли, що цим людям потрібна допомога, зокрема. І вона надавалася конкретними людьми без дискримінації. Наступного тижня, знову ж таки, Лібе буде проводити засідання регулярно, обмін думками на статус положення справ про тимчасовий захист. Комітет буде слідкувати за ситуацією з українськими біженцями, яка, на жаль, не є вирішеною ще, далеко не вирішеною. Просто родини, в яких вони живуть, за ними доглядають. Що нам треба зробити? Нам треба заохотити країни-члени ЄС, прийняти більше людей, більше родин. Я думаю, дуже важливим для нас є те, щоб ми продовжили тиснути на уряди з тим, щоб вони приймали цих біженців і надавали і те, що директива може надати, в рамках директиви може надати. Ми першу панель закриваємо дебати і перейдемо до другої панелі за одну хвилину. За одну хвилину ми знову зберемося. Дякую.
Окей. Ну, добре. Ще раз вітаємо всіх. Знову збираємося на наше засідання, друга панель по дуже важливій темі. Ми вже її торкалися раніше, особливо коли Драгош виступав на початку в своїх вступних словах. Українські жінки, які тікають від війни, доступ до соціального захисту, ринок праці, догляду за дітьми і освіти. Як ми знаємо, цей конфлікт потребує довгострокової підтримки і захисту. Ми весь час це чуємо в усіх виступах і в минулому. Війна і збільшення коштів вартості життя, коштів життя, і це, яким чином це відбувається на жінках і дітях, підвищення шансів бідності, для нас дуже важливий цей момент, і нам, ми маємо діяти. Я хочу нагадати вам про резолюцію про соціально-економічні наслідки внаслідок російської війни в Україні. Йшлося про соціальну кризу і реакцію на її координованим чином для інтеграції людей, які тимчасово переміщені з України, з тим, щоб терміново створити необхідну солідарність і механізм компенсації для того, щоб ми разом працювали над спільними заходами. І сьогодні ми будемо говорити сьогодні багато, ми очікуємося, а ми тому трошки відстаємо, але я хочу привітати наших поважних гостей. Ніколас Шмідт, який дуже відомим комісаром є по соціальних правах. Він хотів почути його виступ в контексті українських жінок та дітей. У нас так само є Зузанна Шевульова, правниця з питань прав людини, з Центру правової допомоги, Ілля Косякова, старша дослідниця по міграції міжнародної статистики по міжнародній праці Інститут міжнародних досліджень. Ми будемо спочатку почуємо виступ наших виступаючих, а потім будемо чути виступи з європейських парламентів національних, які з нами сьогодні віддалено працюють. Перед тим я надаю слово моєму другові Чарль Емпер Драгош Міслару за на відкриття слова. Дуже дякую, шановний Роберт. В дійсності сьогодні ми говоримо про питання, які надзвичайно важливі для нас, комітет до соціальних послуг. І, звичайно, для нас дуже важливо знати, як ми можемо допомогти відразу ж, нагально, тим людям, які потребують допомоги відразу на короткий період часу, і також, як зробити можливість допомогти їм більш реально на довший період часу. Скільки часу необхідно для цього, щоб ми були повністю готовими? І недавно ми були в Польщі, там, де найбільше перебувають переселенців з України. Мої колеги говорили з організаціями, які займаються питаннями переміщених. І основне питання для нього було, чи це є в дійсності тимчасово. Якщо тимчасово, то як довго тримати це тимчасово? І питання хороше, чи будемо ми готуватися до початку нового шкільного року, чи готовими є, повинні бути готовими для більш довготермінової перспективи? Про який час ми говоримо? Кілька місяців більше чи більше? І також, звичайно, коли ми говоримо про різні сфери, де особливо важлива є соціальна роль, основне питання, звичайно, це є житло. Чи є житло, чи дороге воно, чи ні. І, звичайно, це є дуже важливе питання для всіх біженців, які втікають від конфлікту з України через російську агресію в Україні. Також інфляція відчувається зараз в країнах-членах ЄС. І є також чітка ситуація, і де під загрозою є фактично спосіб життя і виживання найбільш вразливих груп населення, ми не можемо
бути в опозиції, де ми вибираємо вразливі групи з України чи вразливі верстви населення інших країн. Вони всі повинні мати той самий рівень допомоги. І також важливе питання – це є ці проблеми, які пов'язані з продовольчою і з енергетичною кризами. Говорячи про нашу допомогу, важлива допомога для дітей і людей-інвалідів. Це питання навіть складніше. Ми повинні розглянути питання, як ми можемо використати виділені фонди. Наприклад, недавно в Польщі були дебати, що є необхідність у більшій фінансовій підтримці, коли ми говоримо про виділення ще додаткових фондів, особливо коли ми говоримо тут про цей пакет Care і Care Plus. І також ми говоримо про послуги і ефективну інтеграцію українців, а не їх відчуження на території країн Європейського Союзу. Ми повинні підтримувати найбільш вразливі верстви населення, дітей, підтримку дітей важливо надавати, а також людей з інвалідністю. Ми повинні говорити про гарантії дітей, як українських дітей, так і інших людей, які проживають на території Європейського Союзу. Крім цього, нам необхідно мати комунікацію на різних рівнях, і ми повинні впевнитися, що соціальні послуги, які ми їм надаємо, не є геополітизованими, говорячи про їх невчасність. Необхідно також вкласти фінансування в інфраструктуру, будівництво додаткових школ і так далі. Я не хочу також тут пропустити питання важливе про людей з інвалідністю, дітей та жінок. Була конференція в Нью-Йорку, де була делегація з Європейського парламенту. І це було дуже важливе питання, яке ми обговорювали. І на цьому мені би хотілося подякувати ще раз вам за вашу присутність тут і тепло привітати також з мого боку комісара за працевлаштування і права пана Нікола Шмита, з яким у нас є багато обмінів, було вже багато обмінів, говорячи про ці питання. І мені в дійсності дуже-дуже приємно, що ми можемо і далі продовжувати ці розмови сьогодні. І зараз мені дуже приємно дати слово комісару Шмиту для його вступного слова. Будь ласка, вам надається слово. Дякую. Дякую, пане головуючий. Дорогий Роберт, це є надзвичайно особливий момент для мене бути присутнім тут і говорити про ці надзвичайно сумні, навіть більш ніж сумні питання. Я хочу привітати комітет з питання жінок і цивільних прав, правосуддя, і також комітет працевлаштування і соціальних справ. За те подякувати їм хочу, що вони організували це засідання. Всі українські люди повинні отримати допомогу. Ми постійно проходимо тест солідарності, солідарності з українцями, бо вони захищають наші цінності, особливо солідарність з тими, хто борються. І серед тих, хто воюють, є також багато жінок. І тих, хто страждають надзвичайно. Є багато з тих, які були зґвалтовані, були під бомбами, були збомблені їх будинки і квартири. Через це дуже важливо, що Європейський парламент організував таке засідання і показав свою солідарність і обговорює питання те, як найкраще допомогти українському народу, особливо українським жінкам та дітям, які знаходяться на території ЄС або переміщені в Україні. Знову ж таки, я хочу подякувати за те, що ви мене запросили сьогодні. Я вражений також представниками національних парламентів, їхньою роботою Європейського парламенту, як вони займаються цими питаннями, таких викликів.
боротьби проти цієї жорстокої війни, організованої агресором Путіним. Ваше залучення до гуманітарних питань, геополітичних питань, особливо соціальних питань, є дуже важливим. І Європейський парламент прийняв дві дуже важливі резолюції. Одна – це щодо соціальних економічних наслідків для ЄС через російську війну в Україні, і конкретно другу – про вплив війни на жінок. Минулого тижня ви ще прийняли дві конституції, резолюції щодо справ жінок і також європейська дія щодо піклування. Це є дві важливі резолюції у контексті ситуації, яку ми бачимо сьогодні. Крім цього, той факт, що дві резолюції також визнають нашу сильну реакцію і допомогу людям, які втікають. Я думаю, що 80% тих, що втікають, це жінки. Також ви активували директиву тимчасового захисту. Крім цього, що люди можуть залишатися на території ЄС, завдяки цій директиві вони мають доступ до освіти, навчання, трудового ринку, житла і соціального забезпечення. Також ви забезпечуєте, щоб нові фонди використовувалися набагато швидше і більше гнучко для того, щоб підтримати інтеграцію людей, які втікають від війни. Це включає ініціативу щодо піклування таких людей і також попереднє фінансування, коли вони приїжджають на територію ЄС. Звичайно, їх потреби починають рости, і це було також підкреслено парламентом. Через те комісія 29 червня прийняла гнучку систему допомоги для швидкого надання допомоги. Цим, завдяки цієї допомоги, ми вважаємо, що можна допомагати їм додатково. І на це виділено 3,5 мільярди євро. Надзвичайно велику роль відіграють національні органи влади, громадянські спільноти, бо вони займаються тими викликами, перед якими стоять країни, члени ЄС, і необхідно 30% цих грантів дати їм. І особливо важливу роль відіграють Польща, Болгарія, Румунія, вони. Ми повинні розуміти, що місцеві органи у цих країнах повинні отримати свою чесну долю, відповідну долю, тому що вони роблять найбільшу роботу, вони відіграють надзвичайну роль надані житла, шкіл таким біженцям, але дуже часто вони не отримують відповідної підтримки. Через це дуже важливо, що комісія вирішила, що 30% повинно бути виділено місцевим органам влади і не урядовим організаціям, тому що вони на місцях допомагають і роблять прекрасну роботу. І також ми зараз дозволяємо мобілізацію в ресурсів в країнах-членах згідно фонду для нагальних ситуацій, і вони повинні також активувати допомогу для своїх людей. Людей, які приїжджають з України в зв'язку з 24, після 24 лютого. Крім цього, комісія опублікувала певне керівництво щодо того, як надавати допомогу системі охорони здоров'я, освіти, працевлаштування людям, які втікають з України від війни. Також, базуючись на передовому досвіду, робота буде проводитися, базуючись на передовому досвіду. Крім цього, у нас є одна конкретне питання цієї гуманітарної кризи. Люди, які втікають з країни, це в основному жінки, є у супроводі дітей. Через те країни-члени повинні особливу увагу приділяти до доступу на трудовий ринок жінками. Ми фінансуємо проекти, які доказали свою пригідність, солідарність відбувається на місцях, і ми
вітаємо і дякуємо всім тим країнам і всім тим організаціям, які допомагають тим жінкам, і за те, що ви ділитеся хорошим досвідом, передовим досвідом з іншими, надаєте можливості для сезонних робітників, для їх інтеграції у суспільство, допомагаєте біженцям, допомагаєте їм у прийомних центрах, наприклад, таких як в Італії та в інших країнах. Крім цього, є швидкі рамки інтеграції на робочий ринок біженцям та їх сім'ям, особливо це важливо для жінок-біженців, і також важливо це у різних країнах, таких як столицями в Мадриді, Стокгольмі, Мілані та інших. Це важливо допомагати людям, їхнім сім'ям, не лише фізично, але також, якщо в них якісь є психологічні розлади. Ви самі розумієте, коли ви бачите, коли бомб під обордуванням знаходиться ваші будинки, ваші квартири, ваші міста, це може повпливати на стан, психологічний стан людей, і їм необхідно давати допомогу. Крім цього, вони повинні отримати таку допомогу відразу, як вони приїжджають в Україні, приїжджають до країн різних, і це дуже важливо. Друге, це інтеграція на робочий ринок. Вони повинні знати про їхні права по відношенню до роботи ринку, балансовану політику, захист від дискримінації, особливо коли вони вагітні, і також дуже важливо послуги для опіки над своєю дитиною. Це дуже важливий аспект. Ми за інтеграцію на робочий ринок, але ми хочемо чітко сказати, що ця інтеграція повинна бути і мати такі самі умови щодо робочих годин, соціальний захист, зарплати, однакові, як це мають всі інші робітники, всі інші громадяни ЄС. Бо, скажімо чесно, ті біженці можуть стати жертвами зловживання. Вони можуть отримувати менше зарплати, менш оптимальні робочі умови, які не є сприятливими для всіх інших. А люди, які приїжджають з України, половина з них це є неповнолітні. Необхідно також надати їм, і це є одним з головних пріоритетів, захист для дітей, надати їм освіту та догляд. Ми повинні розбудувати цю систему. Є рекомендація Ради встановити європейську гарантію для дітей, щоб дітей мали доступ до якісної системи охорони здоров'я, системи освіти, щоб вони ходили в школу і також опікувалися їхнім здоров'ям. Минулого тижня у нас було засідання в Празі, де ми говорили реалізацію гарантії для дітей, але також продовження цієї теми – це їхніх сімей, гарантії для жінок, які приїжджають з України, надання регламенту, яка йде в руку з директивою тимчасового захисту, також відноситься до українських дітей. Про це ми також говорили у Празі. Питання щодо дітей є надзвичайно важливим, і тут важливо також роль грає ринок праці для їхніх дітей. І рішення було прийнято, щоб це питання було включено в європейську стратегію опіки. Я питав у колишнього прем'єр-міністра, міністра праці Нідерландів, що вони можуть запропонувати для того, щоб підтримати нас, DG працевлаштування, у співпраці з іншими комісарами і комісіями, щоб ми могли разом попрацювати над цим питанням робочої сили, соціальних послуг. Це є спеціальний конкретний сигнал, наскільки це є важливим для мене, для комісії і для нашого директорату по працевлаштуванню. Дуже дякую, пане комісаре, за вашу
прекрасну реакцію. А зараз я хочу передати слово Сюзані Штефлову. Вона є захисник, адвокат прав людини. Будь ласка, пані Штефлова, вам надається слово. Дякую вам за запрошення і за те, що мені дозволили поділитися думками щодо соціального захисту і ринок робочої сили. Ви знаєте, що в Словаччині у нас є 80 тисяч людей з України, які втікають війни. І у нас є вже довгий досвід праці з українцями, бо у нас це була найбільша спільнота іноземців на нашій території навіть до війни. Але попередня імміграція українців у Словаччину була заохочена кращими умовами праці, були чоловіки і жінки, але зараз більшість людей, які втікають з України і які роблять Словаччину своєю новою домівкою, це є більшості жінки. І про це багато говорилося, що вони також приїжджають дуже часто з дітьми. Of a working age. Також ми маємо згадати, що чоловіки з 18 у віці 18 до 60 років мобілізовані в Україні, і ми залучаємо до підтримки біженців в Словаччині різні урядові організації, і ми висловили і виказали нашу солідарність. Ми розуміємо, що біженці до нас доїхали не тільки на декілька тижнів, вони залишаються більше, і нам потрібно підтримати їх у довшій перспективі. І не потрібно забувати про гендерну рівність, це виклик, це також специфічні потреби жінок, які є вразливими, бо вони втратили все і залишили все позаду. Словаччина вже запровадила різні заходи, такі як місце розташування, тимчасове розташування, дитячі садочки, працевлаштування, шкільні інфраструктури були адаптовані. І я вважаю, що нам потрібно знайти і відповіді на важкі питання – це соціальний захист, це сприяння доступу до працевлаштування, маючи належні кваліфікаційні навички. Я приведу декілька прикладів. В мене друг з Києва сказав, що коли він приїхав до Словаччини, він, це була жінка, до речі, а вона думала, що не може залишитися довго в Словаччині через те, що не зможе знайти належне працевлаштування, належну роботу. Вона юрист. І ми вважаємо, що асоціації, які, зокрема, з юридичної точки зору можуть консультувати біженців, дуже корисні. Важливий захист. Наприклад, вона розпочала свою консультацію, юридичну консультацію, завдяки якої вона допомагає іншим українкам і українцям, біженцям з України для того, щоб знайти роботу. Зокрема, країни, сусіди з Україною мають координувати свої зусилля з боку більш сильної соціальної
соціального захисту, з боку догляду за дітьми, і нам потрібно запроваджувати і пропонувати підвищення кваліфікації, і курси з підвищення кваліфікації, курси мови і за належними умовами. Існують різні перешкоди на шляху зайнятості. Я би хотіла також звернутися до профспілок для того, щоб вони відігравали більш активну роль, для того, щоб вони, наприклад, були залучені в захисті, соціальному захисті, робочому захисті біженців. І не забуваємо про спеціальні потреби ЛГБТ-спільноти. Вони також мають бути включені в ринок праці. Зараз Словаччина стикається з проблемами ось цього характеру. Мені здається, це виклики, які мають і позитивний аспект. Ми можемо, використовуючи нагоду, переосмислити наше законодавство для того, щоб покращити його для мігрантів. Щиро дякую. Дякую дуже, пані Штефова, за ваш виступ. А зараз я передаю слово Юлії Косяковій, старшому науковому співробітнику відділу міграційних міжнародних трудових досліджень. 5 хвилин вам, пані Косякова, вам слово надається. Щиро дякую, велика пошана і честь надається мені. Ви бачите мій слайд. Так, з початку війни в Україні в Німеччину приїхали майже 1 мільйон українців, трошечки менше, 800 тисяч Німеччина. Є також країною, яка нараховує більше 1 мільйона шукачів притулку з 2021 року. І я хочу сьогодні поділитися з вами деякими уроками, які ми виносимо з прийняття мігрантів і біженців в Німеччині. Ми маємо пам'ятати і про соціально-демографічний склад Німеччини. Потрібно нагадати, що через те, що чоловіки у віці від 16 до 60 років їм забороняється покинути Україну через війну. Більша частина, левова частина біженців – це жінки. 40% біженців з України в Німеччині – це діти та підлітки, а 80% дорослих біженців – жінки. Високий рівень освіти населення в Україні проявляється і також в показниках біженців. 89% мають вищу освіту жінок-біженців в Німеччині, біженців з України. Потрібно наголосити правовій невизначеності і на тривалості процедур надання притулку. Вони перешкоджають інтеграції. Активізація директиви про тимчасовий захист створює правову визначеність у короткостроковій перспективі і запобігає цим перешкодам. Біженці
розподіляються по регіонам. І це ми також дослідили. Найбільша частина знаходиться в Берліні і Баварії. І ми розуміємо, чому. Бо слабкі регіони, мало розвинені, не можуть запровадити належних умов для інтеграції. І біженці також шукають міста, де вони можуть знайти друзів або можливості працевлаштування. Інститут дослідження працевлаштування дослідив, що можна підвищити інтеграцію ще на 5%. Всі біженці, і зокрема жінки-біженці, стикаються з великою кількістю перешкод на ринку праці. І тому це вимагає нових стратегій інтеграції. Потрібно надавати пріоритет інтеграції дітям та молоді, зокрема в дитячі садки і школи, розширити інфраструктуру догляду за дітьми. Також може бути ефективною стратегією інтеграції мобілізація потенціалу вчителів, вихователів, педагогів. Будь ласка, наступний слайд. Також інші політичні курси, які можуть підсилити інтеграцію, це і мовна підтримка, це курси мовні, для інтеграції, професійні мовні курси. Також це і допомога в визнанні професійної кваліфікації, підтримка університетської освіти, придбання професійної, також різні курси навчання протягом усього життя. І ми знаємо, що з 1 червня було прийнято ініціативи для сприяння інтеграції ринку праці в Німеччині також. Щиро дякую, Роберт, ви зараз будете модератором, і ми переходимо до частини відповіді на питання. Щиро дякую всім промовцям. Ми хочемо заслухати колег з національних парламентів. Я відкриваю дебати. Анна Караманаліні, ви представник Грецької національної асамблеї. Будь ласка, вам слово. It's kind of a game. Це як гра. Доброго дня, я голова комітету гендерної рівності молоді і грецького парламенту. Ми з першого дня знаходимося на боці України, і 500 тисяч біженців ми прийняли з України, 25% з них діти. І завдяки європейській директиві тимчасового захисту ми запропонували ініціативи захисту прав, це і можливості працевлаштування, інші, доступ до інших послуг. Ми відкрили телефонну лінію, гарячу телефонну лінію для того, щоб допомагати біженцям, зокрема жінкам з України. Ми передаємо інформацію на українській мові
Також ми залучили перекладачів письмових, усних до цієї роботи. Жінки мають безкоштовний доступ до медпослуг. І ми також виділили тимчасовий номер соціальної страховки і медичної страховки. Пріоритет нашої політики міграційної надається жінкам. І, звичайно, найбільший пріоритет матерям. І роль, і їх умови дуже важливі. Міністерство освіти також робить багато чого для того, щоб залучити українських дітей до освіти в Греції. Я перепрошую, шановна колега, я бачу, що час вже вичерпано. Я би з задоволенням ще більше залишався і в Греції. Ну, Ліня Гардас чекає на нас. Ліна, будь ласка, вам слово. Так, дякую. Я коротко буду намагатися виступати. Ми знаємо, що вже багато українців виїхали з країни і багато залишається в Польщі. Ми говорили про проблеми, з якими вони можуть стикатися в Польщі. Вони ризикують отримати меншу заробітну плату, менше гарантій соціального характеру. І остання інформація показує, що не велика кількість отримала можливості працевлаштування за чинними польськими контрактами. Тому моє перше питання, як ми можемо гарантувати соціальні права, реалізацію соціальних прав українців в Польщі? Ми знаємо також, що в Україні були можливості сурогатного материнства. І через цей досвід українці, які потрапили за кордон, можуть бути експлуатовані. І їх можуть, їх репродуктивні права можуть не бути порушеними. І ми можемо також стикатися з ситуаціями, в яких нам будуть пояснювати, що це право, вільне право жінки обрати сурогатне материнство чи ні. Проте з цим потрібно дуже, за цим дуже пильно стежити. Пані Лізбо, хочу вам надати слово. Da comissão em executar a diretiva que prevê realmente o acordo de fluxos de pessoas que fogem da guerra na Ucrânia, uma diretiva de 2001. Que foi acolhido. Dizer que Portugal já tinha tomado uma decisão desta com base nesta diretiva, mas já com base na lei local que já tinha transposto anteriormente esta medida, em 1 de março, e estabeleceu os critérios específicos para a concessão da autorização de permanência aos refugiados ucranianos que fogem da guerra, desta invasão invasão russa aos seus países. Este mecanismo
permitiu uma rápida e processo de autorização de permanência, que permitiu ao mesmo tempo, deu acesso às pessoas, aos ucranianos acolhidos em Portugal, direitos ao seu acesso a esta autorização de permanência, que automaticamente nos dá direito ao exercício de um conjunto de direitos sociais aqui em Portugal. Dizer que Portugal já dispunha desde 99 de um mecanismo de integração e acolhimento de imigrantes de uma forma articulada e sustentada, horizontal, e que engloba vários ministérios, engloba o poder local, engloba as organizações não governamentais, e com base nisso foi criado um conjunto de instrumentos técnicos e plataformas para esclarecer todas os requerentes da proteção, as pessoas que já tenham proteção temporária, da forma... Obrigada, colega. Preocupa-nos a questão do tráfico de seres humanos e gostaríamos de saber como é que a Comissão pretende também dar esse apoio a nível de acolhimento, que nós, num país, é dado o mesmo enquadramento que damos aos outros. I can speak Portuguese. I'm sorry. That's all I can say. Я все, що можу сказати португальською, вибачте. Тепер переходимо в Італію. Мені легше буде. Сабріно де Карло в камери з палати депутатів. Я повторюю, що є страйк. Перекладачі, ми не можемо під час страйку мати віддалений переклад. È stata adottata un'ampia serie di misure urgenti per assicurare soccorso e assistenza alla popolazione ucraina. Nel dettaglio sono stati stanziati milioni di euro destinati all'accoglienza con priorità ai vulnerabili, contributi per l'assistenza sanitaria, per il sostentamento e per rafforzare l'offerta di servizi sociali e di istruzione con un fondo extra per mediatori culturali e corsi di alfabetizzazione. Accogliere le persone in fuga dal conflitto, ascoltarle e orientarle verso i servizi di welfare e lavoro, certamente dignitoso, è una nostra priorità e lo stesso vale anche per l'inclusione sui banchi di scuola dei bambini ucraini. In Italia, per chi accede al diritto al lavoro, è possibile lavorare sia in forma subordinata, anche stagionale, sia autonoma, il tutto in deroga ai numeri previsti dal decreto flussi che disciplina per l'Italia ogni anno l'accesso al lavoro dei cittadini extracomunitari. Per quanto riguarda i minori, l'emergenza rappresenta sicuramente un banco di prova per il sistema scolastico italiano, dove la multiculturalità è la norma, ma c'è ancora molto da fare per costruire efficaci politiche di integrazione, perché le scuole dovranno certamente prepararsi a gestire flussi continui e imprevedibili e dovranno trovare anche le risorse e le competenze necessarie per accogliere bambini e ragazzi che nella stragrande maggioranza dei casi non parlano italiano e vivono una condizione di potenziale vulnerabilità psicologica. Tanti non vogliono restare in Italia e sperano di poter tornare presto a casa, tuttavia c'è purtroppo chi ha perso tutto e non tornerà nel proprio paese. Per questo motivo non possiamo più parlare soltanto di ospitalità, di emergenza, ma dobbiamo cercare anche di dare una prospettiva a queste persone, inserirle nella società attraverso una vera integrazione. Si tratta quindi di una sfida importante che ci vede tutti quanti coinvolti e sulla quale l'Italia continuerà a dare il suo contributo. Grazie. Grazie a lei. Дякую вам. Тепер переходимо до Брюсселя назад. Маргарита Ла Піза Каріон з групи консерваторів і реформаторів. Дякую. Найліпший соціальний захист – це є робота. Коли є можливість працювати і жити нормально, використовувати свої професійні кваліфікації, ви можете інтегруватися в суспільство. І так само це дає можливість вам родинне життя налагодити, тому що ви практично можете і вивчати мову, і працювати в тій країні, де ви приїхали. Нам треба подивитися, які професії мають біженці. Є інструмент пошуку робітників. У нас є величезна кількість людей, які приїжджають до нашої країни, які зареєстровані в цих базах даних.
і туди включено згадування їх професії. І таким чином ми можемо, знаючи це, сконтактувати їх з роботодавцями, і щоб вони отримали роботу. Це може так само допомогти з тим, щоб допомогти людям інтегруватися, і дає можливість відслідкувати, якою мірою успішна була інтеграція. Дякую, Маргарита. І ми залишаємо на іспанській Марія Ілека Родрігес Пало з лівих, група лівих. Дуже дякую, пане головуючий. У мене декілька питань учасникам панелі. Ми знаємо, що гендерне насильство, від якого потерпають жінки, робить це складним для них використання своїх прав, використати свої права. Як можна зробити так, щоб ми взяли це до уваги? Нам треба дивитися на це як ключове питання. Друга річ. Велика кількість біженців і гендерні питання з цим. В цій сфері дуже важливе питання комунікації, інформування. Перше, про умови прибуття, їх прийняття. Другий момент – це є інструкції щодо доступу до роботи для тих людей, які біжали від війни. Чи є в нас якась інформація щодо того, яким чином ці інструкції використовуються країнами, членами ЄС, особливо, зокрема, в плані гендерного погляду? Я б хотіла про це виступити, поговорити, і, можливо, ми можемо працювати з комісією, з комітетами і національними владами. 1,2 мільйона біженців працювали перед російською вторгненням в Україну. 2/3 них мають високий рівень освіти, і багато з них були задіяні висококваліфіковані рівні роботи і посади. Тут же говорили про те, що чи знаємо ми, в яких країнах пропонується робота цим жінкам? Пропонується робота цим. Чи ці жінки отримують роботу в тих секторах економіки, де жінки працюють переважно? Так само пан Шмідт висловив турбованість тим. І голова комітету ІМПО. Йшлося про родини з одним батьками або бідність дитяча. Є такі родини, їх уразливість. Є дуже важливим аспектом, на який ми маємо приділити увагу, Нам треба в рамках цієї директиви приділити увагу цьому. Нам треба отримати те, що стосується того, що робить комісія для їх підтримки і стратегії в цьому напрямку. Я працювала насправді над цим звітом. Лізіс Немет Елізабет з Національної асамблеї в Угорщині, в Будапешті. Будь ласка. Good afternoon. Добрий день всім. Високоповажна конференція, високоповажні учасники, позиція уряду. Very sensitive and painful aspect of the situation of women fleeing Ukraine, and that's sexual violation against women, and yes, it must be said, also children. And I think in this matter, countries that are neighboring to Ukraine, the countries that... Для них це є основне. В тому плані, щоб допомогти їм психологічно. Я вважаю, що це стосується не лише того, що можуть робити урядові організації. Ми так само повинні задіяти соціальні організації, жіночі організації, організації громадського суспільства, організації підтримки, які займаються підтримкою жертв, яким займалися цими питаннями.
угорський уряд і Угорщина, яка межує з Україною, зробили багато для того, щоб допомогти жінкам і дітям, які тікають із України. І давайте я вам скажу, що я була заступницею мера міста Будапешт. Я брала участь так само в цій роботі, тому що багато було біженців в Будапешті, і звідти вони виїжджали в багато країн ЄС, але багато не залишалося в Будапешті. Ми організовували житло для них, допомагали з їжею, допомагали з освітою для дітей. Це була важка робота і виклик. Шокуючим досвідом моєї житті було те, що я побачила, як ці діти, які тікали з України, були етнічні угорці з Закарпатської області, було дуже важливо прочитати їм дитячі казки, щоб вони... And we also consider it important to document all the horrendous crimes that are committed against women and also... Тому що коли закінчиться війна в Україні, буде важливо, надзвичайно важливо запустити справи щодо злочинів проти людства, з тим, щоб злочинців притягнути до відповідальності. Йдеться практично про ці справи, які важливо зробити. Дякую дуже. Наприкінці цього я хотів би передати слово нашим експертам, гостям на заключні виступи. Кожен має 3 хвилини. Я б хотів би надати слово комісару Ніколасу Шмиту. Дякую. Дякую. Дуже важливе питання про репродуктивність, як це називається. Ви знаєте, що це вже в Україні було досить широкою поширеною практикою в Україні до війни. І є проблеми зараз з дітьми, які народжуються. Ми свідомі цього. Але я маю сказати, що я не знаю, скільки жінок цим затрукнуло, кілька жінок це. Я знаю, що це дуже важливе питання. Ми повинні обговорити з країнами членами ЄС це питання для того, щоб уникати такого роду і рівня очікувань. Тому що, звісно, люди знаходяться в важкій ситуації. Коли жінки, як останній спосіб вирішення проблеми, можуть використовувати і працювати над цим. Але я так само хотів би звернутися до мого колеги, комісара по юстиції і внутрішніх справ по цих питаннях. В тому, що стосується багато жінок зараз, бачать, що вони можуть залишитися на довший період часу. І вони будуть працювати на інтеграцію в ринок праці, і житла, і так далі. Це питання, яке піднімалося депутатами італіянського парламенту. На жаль, я не зрозумів, що депутат португальського парламенту говорив, але я можу сказати, те, що я читав і чув, португальці роблять багато доброго для того, щоб допомогти українцям-біженцям. Дякую їм за це. Щодо безробіття. У нас зараз інструменти завдяки платформі, на яку виставляються робочі місця і куди люди можуть звернутися, зайти і шукати роботу там відповідно з їх навичками і рівнем компетентності, освіти, з тим, щоб знайти роботу, яка відповідає їх рівню освіти. Я статистики ще не отримав щодо цього. Ми багато працюємо, до речі, з ЕЛА. Ми намагаємося поінформувати різні, про те, що роблять різні країни-члени ЄС. Під головуванням Франції було засідання служби державної зайнятості для того, щоб служб зайнятості, щоб допомогти українцям-біженцям, в основному жінкам, щоб вони інтегрувалися в ринок праці.
і використовували за використанням координованої системи, яка практично дала їм можливість працювати на ті роботи, яка відповідає кваліфікації. Так само, то, що стосується інтеграції в ринок праці, є догляд за дітьми. Це дуже важливий момент. Нам треба цей аспект так само додати до нашої політики. Про яку сферу я ще не торкнувся? Це у нас немає ще інформації про деякі аспекти. Те, що ми бачимо, це те, що 3,8 мільйонів людей зареєструвалися. Є більше людей, які приїхали, але тільки 3,8 мільйона, десятих мільйона зареєструвалися в рамках директиви і системи про тимчасовий захист. Це так само питання, яке ми повинні вирішити, заохочуючи всіх приїхавших зареєструватися в державних і приватних сервісах, тому що обмежена кількість людей зареєструвалися в державних службах. Про сексуальне насильство. Це дуже важлива тема. Йоганссон говорив про це, говорила про це. І ми над цим працюємо далі, і працюємо з країнами членами ЄС по цим важливим питанням. Дякую дуже, пане комісаре. Я тепер переходжу до Сюзани Штефанової, директор Центру правової допомоги. Сюзано, слово вам. Ми вас ще не можемо чути. Хвилиночку, ви можете щось зробити? Можете мене? Чуєте мене зараз? Щодо зайнятості, те, що ми пропонуємо українським жінкам щодо тих професій, які є переважно професіями жінок. Ми так само бачили, що... Ви мене чуєте? Так, дуже добре чуємо. Ми можемо вас чути. It's okay. So I believe this is my concern as well, because we have seen it also with other... Коли йдеться про інших жінок-мігрантів, тобто ті посади, які їм пропонувалися, або які, на які вони йшли через деякі причини, такі як недостатнє володіння мовою або невизнання кваліфікації, вони не змогли брати цю роботу. І вони вимушені були брати дуже низькооплачувані, низькокваліфіковані роботи. І це, завдяки цьому, вони опинялися в важкій ситуації. Тому, що я хотів сказати і підтвердити, що необхідно встановити заходи, які дадуть можливість жінкам, які в наших країнах живуть продовжувати працювати якомога ближче до того професійного, при тих професійних кваліфікацій, які вони мають. Я думаю, що це має не лише профілактичний ефект проти потенційної експлуатації їх, і не проти того, щоб не заробляти достатньо, для того, щоб заробляти достатньо на життя, але так само дає можливість продовжувати свою професійну діяльність в країні вашого тимчасового перебування зараз. Це так само дуже важливий психологічний ефект на кожну біженку, жінку. І якщо ми хочемо, щоб у нас була успішна середня чи дострокова інтеграція в наше суспільство, ми повинні їх підтримувати і мотивувати їх, зробити так, щоб вони психологічно мали ці здібності і можливості повністю свій потенціал реалізовувати. Дякую. Дякую вам дуже. Останню, але не менш важливу чергу, Лілія Косякова, департамент по дослідженню питань зайнятості. Wonderful. I would like to highlight that women, especially... На жаль, якість звуку
не дозволяє здійснювати якісний переклад. Перекладачі приносять свої вибачення. Typically talk about female refugees from Ukraine, this triple disadvantage can be further extended to quadruple disadvantage when we consider mothers, or fivefold disadvantage when we consider experience those who experience violence. While there we can expect favorable conditions and prospects for integration considering the high educational level and labor market experience of female refugees from Ukraine, their family constellation should be not forgotten, and this could create challenges. And from this regard, diverse experiences from 2015 should not be ignored. For example, what we've learned from research is that healthcare access could help to mitigate mental disorder and post-traumatic stress. Likewise, childcare access to the childcare infrastructure could positively affect integration via facilitation access to integration courses, improving language proficiency of destination countries, and contributing to economic integration. Finally, it is important to stress that integration is always a two-sided process, and success depends on the attitudes of the destination country population towards refugees, their integration efforts of refugees themselves, but also these efforts from the side of the society, support from politics, administration, and the education system. Thank you very much. Thank you very much. We are right now. Дуже дякую. Ми зараз з вами вже підходимо до закінчення нашого засідання. І хочу подякувати головуючи за те, що він організував це засідання, і висказати кілька останніх заключних слів з мого боку. Я вважаю, що ми повинні провести цей меседж в Європейському парламенті. Українські жінки, які втікли з України, вони не одні. Ми повністю солідарні з ними. Ми високо оцінимо те, що вони роблять. Ми розуміємо всі прекрасно, що Україна бореться і воює за наші цінності, і ми повинні надати їм правильне соціальне обслуговування, правильну підтримку. Так що ви не самотні, ваші діти не самотні, ваші сім'ї не самотні. Ми повністю розуміємо, наскільки є складна ситуація, з якою ви стикаєтеся. Це засідання – це є ще частина наших зусиль Європейського парламенту на рівні Європейського Союзу для того, щоб отримати якомога найкращі напрямки політики і заходи. І у таких є певні обставини, які невідомі. Ми не знаємо, скільки триватиме конфлікт. Ми не знаємо, чи ці заходи на короткий період часу, чи на довший період часу. Є багато чого ми не знаємо, але те, що ми знаємо, це є дуже важливо. Це те, що директива тимчасового захисту буде відноситися до вас як до європейських громадян. Зараз Україна є член-кандидат, має статус кандидата в члени ЄС, і ми робимо все можливе, щоб їм у цьому процесі. І ця конференція має символічне значення, символічну цінність. І дуже важливо зрозуміти, що ми будемо продовжувати наш порядок дня. І найкращий шлях, щоб забезпечити, що цього не було потрібно, це закінчення війни. Коли жінки, які виїхали з України, повернуться додому і будуть концентрувати свої зусилля на відбудові України. Це є це послання, яке я хочу дати вам. Надія, солідарність і дати вам те, що є, повідомити вам, що Європейський парламент, Європейський Союз підтримує вас, жінок, які втікли від жахів війни. Я хочу подякувати моїх колег Комітету соціальних справ. І без затримки я хочу передати слово Роберту. Будь ласка, Роберт. Дуже дякую, Драгош.
У мене немає слів по-англійськи, щоб сказати краще, як ти сказала. Я постараюся, і я думаю, що перекладачі мене не будуть перекладати. У нас був дуже довгий день. Я просто хочу подякувати всім вам, Драгош, П'єтро, всім вельмишановним гостям. Пане комісаре, дякую за те, що ви присутні. Тут моїм колегам з комітету. Це було засідання, дуже довге засідання, але дуже корисне. І у нас ми отримали багато ідей для наших майбутніх дій. Так що бажаю вам прекрасного вечора. І після обіду. І побачимося наступного разу. Дуже дякую всім вам.